«Нам добре відомо», – продовжував Яків, – «чим займалися ви в своїй аптеці? Якою отрутою ви знищили розвідника? Відповідайте». Лякін не сподівався такого запитання, яке наче грім серед зими приголомшило його. «Хто може ствердити, що саме я отруїв? Де, чи бачите, докази? Де свідки?» «Так, я пам'ятаю. Перед тим, як вступили до Слободи німці, зайшов, тобто не сам зайшов, а його привели Мефодій і ваша мати, Олександре Трохимовичу. Я, чи бачите, пригадую, дійсно перев'язав рану. Червоний розвідник поїхав у доброму настрої, зовсім здоровий. А нам відомо, червоноармійцеві зробили розтин тіла і встановили, що його було отруєно стрихніном». «Хай відповість! Навіщо він ховав під подушкою зброю? Я, чи бачите, спав? А час зараз самі знаєте який? Мені здалося, що до мене в дім увірвалися бандити. Я для самозахисту мав пістолет. У мене, чи бачите, аптека. Мене можуть пограбувати, дас?» «Нам відомо також, що німцям та гайдавакам ви разом з попом Віталієм виказували родини перших депутатів Ради». «Я цього не робив. Це, чи бачите, брехня. Явна брехня. Ось Віталій дійсно бував на гайдамацьких радах. І я знаю, було намічено до Водохрещі зібрати партизанські родини і влаштувати їм, чи бачите, жахливе катування». Так, розповідайте. «Я, чи бачите, як на сповіді всю правду, щоб знали». Софія Ізарова скликала до себе. «Кого?» «Ну, всіх, кому радянська влада є кісткою у горлі. Щоб зустрітися з посланцем». «Яким посланцем?» «Отамана Балбачана». «Цікаво. І що ж той посланець говорив?» «Ну, що в нашій Слободі чимало людей пішло в партизани. Стращанням тепер обмежуватися не можна». «Он як?» «Що не слід шкодувати, чи бачите, партизанські родини, а слід розстрілювати їх прилюдно і цим залякувати інших. Дас. І про це знає Симон Петлюра, тому наказ отамана Балбачана не підлягає обговоренню». «Все, кажіть. Чому ви замовкли?» «І що перший розстріл мусить статися на Йордані». «А звідки ви про це все знаєте?» «Звідки?» — розгубився аптекар. «Звідки я знаю? Та мені отець Віталій розповів, бо він, чи бачите, був на тій нараді». «Що ви, Лякін, збожеволіли? Я нічого не знаю, ось святий хрест». І Піп, побожно перехрестившись, продовжував: «Я служитель церкви, пастир, моє діло божеське. І те, що я, будучи невинний, просидів оцих кілька страшних годин під арештом у холодній, я сприймаю як кару Господню. Але не скаржуся і не ремстую ні на кого. Син Бога Вседержителя Ісус Христос повчав нас. Це, батюшко, не церква. А ми не черниці мироносиці. Проповіді читати нам не треба. Відповідайте, вам платили за шпигунство гроші?» «Ні. Вперше чую таку напасть. Нічого не брав ніколи, ось хрест святий». «Брали, отче Віталію, навіщо відмовлятися? Я ж сам бачив», – сказав Лякін. Зрозумівши, що справа набирає для нього дуже серйозного обороту, він всіма силами намагався вигородити себе, прислужитися людям, які сиділи за столом, адже вони зараз володарі. Хоч він ненавидів і боявся їх, але готовий був піти на все, аби тільки врятувати своє життя. «Дозвольте!» – намагався зупинити Піп аптекаря. Але той, поправляючи пенсне, азартно жестикулював, тикаючи довгим пальцем попав в груди. «Ні, отче Віталію, я, чи бачите, людина така, що на темні махінації не піду. Ніякої політики, ніякої іншої влади, крім радянської, мені не потрібно. Вона мене влаштовує, дас. Я знаю свої штангласи, рецепти, тинктури, таблетки, порошки. Ось моя, чи бачите, робота на очах у всіх людей. І мені байдуже,
для кого готувати ліки. Для мене всі хворі однакові, дас. А ви, отче Віталію, самі мені говорили, що більшовики несуть безвір'я, атеїзм. Так-так, атеїзм. Ви боїтеся, що основи релігії хитаються, що ряди безвірників швидко ростуть, а ви не зацікавлені в цьому. Ваші доходи катастрофічно падають. Ви не хотіли цього, і ви йшли до них, до наших смертельних ворогів. Дас, ішли, брали грошики чисто ганом. А тепер задумали мене вплутувати у ваші, чи бачите, темні і брудні справи. Я не шахрай, я інтелігент. Я своїм трудом нажив аптеку, і я прошу вас, товариші партизани, звільнити мене негайно, дас. На мене чекає хвора дружина, у неї, чи бачите, мігрень, і я повинен бути зараз. Підсудний Лякін, підійдіть до стола. Яків Македон показав папірець, де була чітко визначена грошова сума, а поруч неї красувався розмашистий підпис в одержанні цієї суми. А ось іще один такий же підпис, і ось третій. Пенсне аптекара упало на підлогу, розбившись на дрібні скалки. На лобі й лисині виступив рясний піт. «Пізнаєте свій підпис?» Лякін не відповів. Він нахилився, розшукав на підлозі тільки оправу, але, не помітивши цього, почепив її собі на перенісся. Олександр Безсалий мовчки стежив за своїми спільниками, кусаючи від злості нігті. Яків Македон називав прізвища людей, закатованих або розстріляних німцями та гайдамаками, показував навіть випадково захоплений партизанами журнал, в якому значилося число, прізвище, ім'я та по-батькові смертника, а також ім'я того, хто допоміг німецькій владі виявити неблагонадійність розстріляного. На кожного з підсудних припадало до десятка отаких смертників. Далі вже відпиратися і протестувати було безглуздо. Але потопаючий хапається за соломинку. Так і Лякін все ще намагався вигородити себе, щоб уникнути суворої розплати за всі злодіяння, здійснені ним. «Я почуваю себе нездоровим», – заявив він і, схопившись за груди, почав несамовито кашляти, вимагаючи до себе лікаря. А піп Віталій, витираючи хусточкою спітніле обличчя, глянув на суддів, посміхнувся і раптом запропонував. «У мене є добра наливка і мед. Закуска теж знайдеться. Адже ми люди свої. Якого я навчав у школі ветхого завіту. А тобі, Андрію Степановичу, сам знаєш, давав роботу. Недавно ось ти і ордань споруджував з моєї пропозиції. Я виплатив тобі гроші до копійки. Я нікого з вас не скривдив. А хіба не я приходив на сповідь і масло соборування до твоєї хворої матері?» Звернувся він до партизана у свитці. «Приходив, сповідав і причащав задарма. Так вона ж вам, батюшко, все життя підлоги мила, і ви їй не платили за це ні копійки. А твого хлопця? Хіба не я влаштував до школи?» Звернувся піп до іншого партизана. «Вчиться тепер розумний синок. Виросте, буде вдячний мені. Я знаю, кому і як допомогти. Я всіх людей своєї парафії поважаю. Скільки добра зробив парафіянам, і все забуто. Тепер ось ви посадили мене на лаву підсудних, наче грабіжника якогось. Але і я за це не ображаюсь. Такий смутний час настав. Давайте ж забудемо про обопільні образи та кривди і почнемо жити, як личить братам християнам. Помиримось, договоримось про все, ходімо до мене, всіх вас запрошую. Ви намерзлися, мабуть, я теж, а вдома в мене затишно і тепло, і головне, добра наливка і всі настойки. Одвести їх обох, а ви, підсудний Безсалий, залишіться», — наказав Яків. «Куди ви нас збираєтеся одводити? Я не хочу. Я, чи бачите, нікуди не хочу йти. На мене вдома чекає дружина, дас». Почав заперечувати і піп Віталій. «Як же це? Православні християни, товариші партизани.
Я ж до вас з добрими словами і чистим серцем. Я запрошую, а ви... Ну, вже знову в оту холодну конуру. Ідіть, батюшко, ідіть, куди наказано. А то ще доведеться брати вас за рясу. Як тільки вони вийшли, Олександр рвучко підвівся на ноги і, ледве стримуючи лють, заявив. Я мав можливість переконатися, що тут відбувається щось подібне до суду. А якщо це так, я відмовляюся відповідати на будь-які запитання, доки не буде додержано всіх необхідних для судового процесу формальностей. Я хочу мати захисника. Я не бачу суддів, не бачу прокурора, адвокатів. Я взагалі вважаю, що ви не маєте права. Маємо, суворо сказав Яків Македон. Ці права нам дала диктатура пролетаріату, радянська влада. Коли ти стріляв в інваліда Пимена Базалія, ти діяв без суду? А який суд дозволив тобі бити батогом беззахисну дівчинку біля муру? Ти діяв як бандит, як запеклий ворог революції. Я добре пам'ятаю ті батоги, сказав хтось за столом. А мене він дома бив. Люто бив і мене, і всю мою сім'ю. Навіть стару матір не пожалів, надвечір вона і померла. А в моєї дружини все добро забрали гайдамаки. Він бачив це грабіжництво, але не сказав своїм молодчикам ні слова. Олександр дивився на всіх з-під лоба. Він ненавидів оцих людей, які зібралися сюди, щоб його судити. Виправдовуватись не хотів, знаючи, що вся його діяльність добре їм відома. Але він намагався затягнути суд, сподіваючись, що йому, можливо, пощастить втекти з-під арешту. А тоді він страшно жорстоко помститься партизанам. Чи відомо вам, підсудний, де міститься склад гайдамацької зброї? Олександр нервово засміявся. Коли б навіть і знав, то ніколи б я про це вам не сказав. Тим гірше. Зброя лежала в підвалі бакалійної крамниці. Ваш батько знав про це чи ні? Олександр зблід. Він мовчки вийняв з портсигара папіросу, підніс до рота не тим кінцем і, виплюнувши тютюн, витер губи носовою хусточкою. Всі помітили, як тремтілася хусточка в його руці. А може, ви нам скажете? Нічого більше не скажу. Хочу знати, якій інстанції мають честь давати пояснення. Я хочу нарешті знати, хто мене судить. Яків, не поспішаючи, підвівся. Всі партизани теж підвелись. Настала тиша. В грубці дотлівали останні жарини, а за вікнами шуміли голими вітами тополі, і, здавалося, ще сильніше бушувала хуртовина. Яків Македон дивився у вічі, і того погляду не витримав Олександр Безсалий. Кожне слово, що його вимовляв Яків, било наче молот. Колишнього офіцера царської армії, запеклого контрреволюціонера, що продався ворогам батьківщини, бандита, який підняв свою руку проти радянської влади і трудового народу, судить революційний трибунал. Куди поділася одразу офіцерська гордість? Олександр, опустившись на ослін, навіщось почав терти лоба. Яків сів, і сіли на свої місця всі партизани. А через хвилину Олександр зірвався з ослона. Очі його гарячково виблискували, мов у божевільного, а весь він тремтів, чи то від страху, чи то від люті, що душив його. «Я знаю, ти мстишся мені за Артема Черкашина, але я офіцер, честь офіцера не дозволяла мені, я хочу жити». І він упав перед столом на коліна, просячи помилування. «Адже я не сам, не з своєї волі, мене мобілізували, я вирішив, я залишу армію, торгуватиму.
до Якова Македона, повинна його бачити. Пусти. До залу ввійшла Олімпіада. Вона була пов'язана чорною шаллю, запорошена снігом, сухенька, змарніла. Вона виглядала набагато старішою за свої роки. Пасмо сивого волосся, вибившись з-під шалі, лягло їй на щоку. Олімпіада дивилася на сина, а він, не витримуючи її суворого погляду, розгублено, з диким страхом, що світився в його очах, позадкував до ослона, сів, і всі помітили, як в нього затремтіли коліна. Партизани мимоволі підвелись. Для всіх прихід Олімпіади був несподіваним. Вартовий біля розчинених дверей стояв, не знаючи, як йому діяти. «До тебе, Якове, захисти! Не дай глумитися!» Олімпіада підійшла до стола, кволою рукою стягнула з голови чорну шаль в росинках талого снігу, і партизани при світлі газової лампи побачили сизо-криваві плями під оком на лобі і шиї. «Хто це вас так побив?» – запитав Яків Македон, і в ту ж мить почувся нестямний, сповнений тваринного жаху та благання крик Олександра. «Мамо, не буду більше, не буду, прости!» Він кинувся було до неї, але її витягнута вперед рука зупинила його, мов висока скеля. «Геть, проклина!» І, хитнувшись, впала на підлогу, втративши свідомість. Глибокий звивистий яр. Літом він густо заростав бур'янами, і в них шаруділи десятки зелених та бурих ящірок. На дні яру ніколи не висихала вода. Кущі колючого терну, розростаючись з кожним роком, все густіше вкривали яр непроглядним зеленим покровом. Там звували свої гнізда дрібні пташини, там восени слобідські діти зривали спілий смачний терен. Біля цього яру були розстріляні вороги, зрадники, шпигуни. Піп Віталій, аптекар Лякін і Олександр Безсалий. Віднота схвалювала вирок трибуналу, а багачі обережно і боязко висловлювали своє невдоволення. Але там, де вони збиралися самі, їхньому обуренню не було меж. Якова називали вбивцею, бандитом, його ненавиділи вони і боялися. За всю ніч Яків ні на годину не стулив очей, а вранці наказав усім слобідським багатіям з'явитися до волосного комітету. Ця обставина дуже здивувала і збентежила їх. «Хто саме викликає? Навіщо викликає?» А вони збиралися групами, про щось радилися між собою. На обличчях у багатьох застиг неприхований страх, надзвичайне занепокоєння, розгубленість. Деякі багачі навмисно одягли старе вбрання, щоб здаватися біднішими, а дехто з них навіть почепив собі на груди червоного банта. Збиралися вони в тому залі, де вчора вночі засідав рев-трибунал. Говорили пошепки, весь час позираючи на двері. У залі стояло кілька ослонів, але на них не могли розміститися всі присутні. Місця займали в першу чергу найбагатші. Та серед них не видно було Софії Ізарової. Невже її не викликали? Хтось із торговців, єхидно посміхаючись, сказав: «То чорта не жінка. Німці з'явилися, вона з ними подружила. Гайдамацьке начальство у себе вдома приймала. Прийшли партизани, і тут у неї своя рука. Яків же Македон у полюбовниках її значиться». Вона думала заміж за нього виходити, та чомусь роздумала. «Ой, чи роздумала? Бачиш, як воно клеїться. Нас затискує. А сам на Софію заздрить оком, ласий шматочок. Що й казати, багачка. З добрим приданим. Вигідно наречена, і гроші в неї, і ліс, і земля. Все відберуть знову. Ці відберуть. Вже й так забрали немало», – обізвався Трохим Іванович з гіркотою в голосі. «А тобі що? Шкода сестриного багатства. Ти вже тепер за своїм добром наглядай». «Та я наглядаю». І він замовк. Але розмова на цю тему не припинялася.
Якщо він стане її чоловіком, хто ж візьме її добро? Такий молодець все до своїх рук прибере. Не піде він до буржуйки. Я знаю старого Македона, а син ще міцніше за батька буде. Горді вони обоє. І багачів не люблять. Дивак ти, хто ж від неї одмовиться? Софія, вона не тільки багата, вона і собою. Тише, ідуть. Увійшли Яків Македон, його батько Кузьма Сукачов, Метелик і ще якийсь нетутешній партизан у шинелі. Яків сів за стіл, поруч розмістилися його товариші. Стало тихо. Яків вийняв з кишені списаний аркушик паперу, поклав перед собою, розгладив зім'яті кінці долоною, глянув у зал. Не витримуючи його погляду, багачі ховалися один за одного, а ті, що почепили червоні банти, навпаки, намагалися бути на видноті. Всі з'явилися. Кілька чоловік догідливо відповіло: «Всі, Якове Андрійовичу!» «Не бачу Софії Ізарової», – сказав Яків і, звернувшись до розсильного, спитав: «Хіба її не повідомили?» «Як це так не повідомили? Сам до неї заходив, передав наказ особисто». Багачі насторожились. Усі чекали, що скаже Яків. Може, накладе стягнення або надійшла до неї озброєних партизанів? А що, як правда, ніби націляється він на її багатство? І Софія, знаючи про це, може його послухатися, а може і не послухатись. Адже вона жінка теж з характером, коли б не натрапила тут коса на камінь. Приголубила б його, думали інші, прибрала б до своїх рук, а стане багатим, не буде тоді нас утискувати. Господи, коли б Софія сама здогадалася, як би вона всім нам допомогла, поговорити з нею треба, підказати їй цю думку. Ось не прийшла ж. Злісно втішалися інші, чекаючи, що з цього вийде. Не боїться, певно, Якова. Та чого їй боятися, коли вона знає, що і так він прийде до неї, а вже наодинці вони домовляться про все. Бач, у Якова очі втомлені, напевно, провів нічку непогано. Чортова молодиця, мабуть, не дала йому і подрімати. Надіслати партизанів, наказав спокійним голосом Яків, привезти її сюди під конвоєм. Єсть, козирнув розсильний, ми її зараз доставимо. Але в цю хвилину розчинилися двері, і до залу війшла Софія. На ній краколева шуба, фетрові боти, тепла, біла, мов сніг, пухова хустка. А цю хустку він пам'ятає з тих днів, коли Софія, будучи ще дівчиною, виходила до нього на побачення. Хустка дуже йому подобалася. І знаючи це, Софія навмисно пов'язалася нею сьогодні, щоб нагадати про минулі дні незабутньої щасливої юності, про незгасне кохання. Яків Македон, як тільки глянув на неї, одразу зрозумів цей холодний підступний намір буржуйки відродити в його серці минуле. А до минулого вороття нема. І не буде ніколи. Суворо звівши брови, він сказав: «Якщо вас викликають представники влади, ви мусите з'являтися точно без запізнень, громадянко Ізарова». Вона нічого не відповіла, а хтось із багачів запропонував їй своє місце. Софія, вмостившись на ослоні, з неприхованою цікавістю і нахабством почала розглядати партизанів. Але особливо уважно і зірко стежила вона за Яковом. Зараз їй нестерпно хотілося, щоб він швидше провів оці неприємні для неї збори, тоді можна було б підійти і запросити його до себе в гості. Вона ладна була все простити йому. І оцю недружелюбну зустріч, і образливу холодність його зауваження, аби тільки він погодився прийти до неї хоч на годину. «Ти не пошкодуєш», – здавалося, говорив її погляд. «Адже я знаю, ти мене любиш, любиш до цього часу. І хоч ти викликав мене сюди, я розумію, інакше тобі діяти не можна. Це все ти робиш, щоб відвести очі, але ти мій. Рано чи пізно, а ти
станеш моїм чоловіком. Нікому тебе не віддам, ні перед ким не поступлюся, Якове, милий мій. Хоч глянь на мене. Суворим залишалося обличчя Якова Македона. Він ні разу більше не спинив свого погляду на ній, наче її тут і не було. Це ображало Софію, викликало в ній ще більше бажання саме сьогодні зустрітися з ним. Яків Македон підвівся за столом. І те, про що він почав говорити, примусило всіх багачів насторожитись. Ми не приховуємо. Ми скажемо вам правду. Нам потрібні гроші, щоб обмундирувати партизанів. У багатьох із них немає чобіт, немає теплої одежі, немає білизни. Нам потрібні також гроші для бідних родин інвалідів, удів, сиріт, чиї батьки загинули на війні. Нам багато потрібно грошей, а їх у нас нема. Отож ми і вирішили слобідську буржуазію, до якої ви маєте честь належати, обкласти контрибуцією. Для цього ми і викликали вас сюди. Яків сів. Мертва тиша. Багачі тільки знизували плечима, і чомусь більшість із них дивилася на Софію. Адже вона серед них найбагатша. Вона перша повинна щось сказати. Але Софія мовчала. Незручну мовчанку порушив Яків Македон, викликавши першим по списку торговця. Наперед боязко вийшов низенький чоловік з таким великим і круглим животом, наче під жилеткою в нього було сховано великого гарбуза. Він посилено й догідливо кланявся, блискаючи лисиною, а його маленькі, немов сочевиця зіниці, які ледь виднілися в заплилих жиром очах, розгублено бігали по суворих обличчях партизанів, даремно сподіваючись викликати у них жалість і співчуття до себе. Біла, випущена рука, спираючись на срібний набалдашник ціпка, помітно тремтіла від хвилювання і страху. «Сьогодні ви повинні внести 3000 карбованців», – сказав Яків. Торговець навіть крякнув від несподіванки. 3000? Здивовано підвів він тонкі, безбарвні брови. «Де ж я візьму? Та в мене зроду ще таких грошей не було. Я маю нещасну крамничку». «Ну, так уже й бути якусь там сотню чи дві можу, на благо трудящих і революції. Але 3000 – це така сума. Ви, мабуть, жартуєте?» Обличчя торговця раптом розпливлося в найдобрішу посмішку. Але загальна мовчанка партизанів, їх суворі погляди одразу ж переконали його, що з ним ніхто не збирається жартувати. Тоді він, прибравши страдницького вигляду, звернувся до Якова Македона. «Ви ж мене знаєте, дорогий Якове Андрійовичу. Хіба я буржуй? Та спитайте хоча б свого батька». «Напиши йому 3500, сказав старий Македон, недружелюбно дивлячись на торговця. «Він з бідних людей втридорога бере за ситець, сукно і всяку іншу мануфактуру. Заплатить. Став йому 3500. Торговець, який не чекав такого повороту справи, закашлявся, витер пухлою рукою спітнілу лисину, висякався з присвистом і, блимаючи повіками, звернувся за співчуттям до багачів. «Що ж це виходить, панове, ви чули?» Але панове, чекаючи такої самої долі, тільки кректали, сопіли, схиляли голови. «Якщо ми будемо виплачувати таку контрибуцію, я перший завтра ж закриваю крамницю». «Він міг би і всі 4 заплатити», – додав партизан, одягнений в шинель. Торговець поспішив дати свою згоду на 3000 і одійшов убік. З натовпу почувся чийсь насмішкуватий голос. «Просять покорно!» А Трохим безсалий стиха додав, наступивши на горло. Другим викликали чоловіка років 45-ти. Високий, чорнобородий, з яструбиним носом і бистрими очима, що сиділи глибоко в орбітах, він сміливо вийшов наперед. Густі брови і гарячковий блиск зіниць надавали йому розбійницького вигляду. Він був у слободі власником рибних крамниць. Не чекаючи, поки Яків оголосить суму контрибуції, він з готовністю заявив: 3000 даю,
Через 2 години. Не поспішайте, зупинив його Яків. Подивимося, скільки належить. А належить з вас 10 тисяч. Скільки ти сказав? Блиснув очима риботорговець, удаючи з себе глуховатого. Він навіть приклав долоні до вуха. Яків повторив уже голосніше належну суму контрибуції. Торговець бив себе в груди. Клявся, що в нього не знайдеться таких грошей, що коли б навіть продав він всі свої крамниці, то й тоді не виручив би такої суми. Він згодний дати 3 тисячі, не більше. «Значить, ви відмовляєтеся?» – спитав Яків. «Голубе мій Якове Андрієвичу! Христом Богом клянусь святою Євангелією, я б з дорогою душею для своїх людей постарався, але ж немає в мене стільки грошей, своїм здоров'ям моїх дітей, клянусь, нема!» «Станьте сюди», — повів Яків рукою ліворуч, і риботорговець боязко спитав. «А навіщо ж мені туди ставати? Я не хочу туди. Я лишуся тут, де всі». «Вносите 10 тисяч?» Різко спитав Яків. Риботорговець, про щось здогадавшись, одразу погодився. Вношу. Але ж це грабіжництво, справжнє грабіжництво. Хіба ви люди? Ви розбійники. За образу присутніх партизанів, представників радянської влади, посадити його на 3 доби під арешт. Яків назвав прізвище Безсалого. Але в залі ніхто не обізвався. Що? Хіба його тут нема? Послати за ним. І тоді з дальнього кутка підвівся Трохим Іванович. Мене чи що викликають? І взявши добре приношену шапку в руку, пішов до столу президії. Навіщо ж за мною посилати? Я всі накази радянської влади виконую акуратно. А тільки бачу, тут трапилась явна помилка. Ви обкладаєте контрибуцією багачів. «А ти бідний?» – спитав у нього Кузьма Сукачов. «Чули ми про твою скриньку із золотом?» «Брехня! Наклепи! Ніякого золота в мене нема, і ніколи в житті не було. На дворі он які морози, а на мені путнього пальта нема. Серце в мене хворе, страждаю від задишки. Бачите, в чому я ходжу, товариші партизани?» І він, розстебнувши засмальцьований сюртук, показав брудний піджак. «Навіть пристойної сорочки немає. У мене сім'я, дружина потомственна, біднячка. А ви з мене контрибуцію надумали брати? З хворої людини контрибуцію!» «Це ти разом із своїм сином дружину з хати виганяв на лютий мороз. Ти бив і глумився з потомственної біднячки?» спитав старий Македон, і цими запитаннями вразив Трохима Івановича. «Не я. Ось хрест святий не займав. Бив її покійний Олександр. За що бив, не знаю. Моя дружина, як вам відомо, з найбіднішої родини. Вона біднячка, і я бідняк. Так що дозвольте мені, товариші партизани, піти звідси. Не бажаю з буржуазними багачами соприкасатись. Навіть поруч з ними сидіти не бажаю». «Скільки з нього по списку значиться?» – поцікавився Кузьма Сукачов. 2,5 тисячі. «З мене?» – розкрив рота від здивування Трохим Іванович. 2,5 це помилка. Дай, ну, Якове, сюди бумажку. Сам хочу глянути». Але папірця йому не дали. Тоді Трохим Іванович звернувся до багачів. «Ви чули? З мене 2,5. 2,5 тисячі. Я прошу вас, граждане буржуазія, в складчину. Сам я не витягну. На потреби народні, для революції, з кожного всього по 100 рублів. Для вас це дрібниця, а мені підтримка». Багачі похмуро мовчали. Трохим Іванович зрозумів, що ніхто йому не допоможе, і жалісним голосом звернувся до Якова. «Як тобі, Якове, не соромно? Такі гроші з мене править. Викресли моє прізвище з списку, я піду додому. Моя олімпіада нездорова, я її доглядаю, тому що
Вона не якась там буржуйка, а з найбіднішого роду. Весь рід у неї з діда-прадіда бідняки, так-то. Викресли. Ось тобі я олівець дам. Ну, досить дурня вдавати, сказав Яків суворо. Коли вносите гроші? Нема в мене грошей. Зовсім нема. Що бачите на мені, ото і моє. З дорогою душею, з чистим серцем і совістю, радий допомогти партизанам підтримати революцію, послужити правому ділу радянській владі, але нічим. Дружину лікувати треба, себе лікувати, а де ж узяти грошей? Заарештувати. Зробити в його домі ретельний обшук, контрибуцію взяти. Трохим Іванович закліпав очима, хотів щось сказати, але його вже взяв за лікоть озброєний партизан. «Ходім!» «Куди?» – боязко спитав Безсалий. «Під арешт! Не чув хіба? Ходім!» «Господи милосердний!» – почав благати бакалійник. «Не хочу я під арешт! Продам своє добро, внесу контрибуцію, але ви зменшіть, скиньте хоч 1000!» «Нічого не зменшимо! Гроші в тебе є, заплатиш!» Яків викликав власника крамниць залізних товарів. Миршевого, на вигляд рухливого, сухорлявого дідка з очима, що весь час сльозилися. Замість доброго пальта, в якому він ходив завжди, зараз був на ньому старенький селянський кожушок, на голові солдатська шапка. Тремтячи всім тілом, він, заїкаючись, спитав: «А мене скільки?» Йому назвали суму, і він, як і попередні багачі, прибіднюючись, просив зменшити суму контрибуції. Всі вони торгувалися, закликали Бога в свідки своєї свідомої брехні, клялися Христом і Євангелієм, що в них ніколи не було і немає таких грошей. Але всі вони потім давали згоду повністю внести контрибуцію, добре розуміючи, що люди, які сидять за столом у шинелях, піджаках і кожушках, не збираються з ними жартувати. Їм добре відомі достатки кожного багача, і вони поки що визначили невеликі суми. Але слобідській буржуазії прикро було усвідомлювати, що їхні гроші підуть на посилення партизанського, ненависного для них загону. Ось що особливо дошкуляло, викликаючи в них жагучу, але безсилу лють і злобу. «Лук'ян Безсалий», – оголосив Яків Македон і почув відповідь. 5000 дам». «Не поспішайте. Глянемо, скільки належить». Зазирнувши в аркушик паперу, додав: «А належить з вас 25000 карбованців». «Що?» Лук'ян підвівся і, мов гора, посунув до стола президії, озираючи комітетчиків ненависним поглядом. «Хапуги!» «Сам ти хапуга!» – озвався за стола старий Македон. «Бач, розперезався. Заплатиш!» «Треба ж голову мати на плечах, а не гарбуз!» «Нічого не дам!» «Подумайте, що мені думати? Буде так, як сказав, арештувати!» Двоє партизанів кинулись до Лук'яна, але він був кремезний, розлючений, відкинув їх від себе і з налитими кров'ю очима грізно підступив до Якова. «Хто ти такий, що тут верховодиш? Не смієш?» «Смію», – сказав Яків, стискаючи кулак, і так подивився в розлючені очі Лук'янові, що той мимоволі відступив назад. Біля Лук'яна стали двоє могутніших партизанів. Один із них насмішкувато запитав: «Сам підеш чи допомогти?» Лук'ян глянув на одного, глянув на другого, відчув грізну силу, яку йому не здолати, хоч скоритися відразу не зміг. «А грошей все одно не дам. Ось!» І, показавши дулю, пішов до дверей, супроводжуваний вартою. Багачі принишкли. Всі ждали, поки Яків викличе за списком Софію Ізарову. Яку суму визначено з неї? Що вона говоритиме? Погодиться на сплату чи діятиме так, як брат Лук'ян? Її прізвище було назване останнім. Проте вона продовжувала сидіти. Холодно і сухо Яків Македон наказав їй: «Встаньте». Неохоче підвелась, але яким гнівом блиснули в неї очі. Це слово, мов удар батога, стягнуло Софію, образивши її самолюбство і гордість.
Так ось ти як зі мною поводишся. Мало того, що ти викликав мене сюди, а тепер ще хочеш принизити, насміятися. І це ти, Якове. Але Яків дивився на неї як чужий, не звертаючи уваги ні на її переживання, ні на те, що могла вона думати про нього в цю хвилину. Софію брала злість, але вона мовчки чекала, коли Яків оголосить суму контрибуції. Вона ладна заплатити 10-15 тисяч, тільки б швидше відпустили її звідси, тільки б не бачити її, оцих перелякано розгублених облич слобідських багачів, не почувати на собі допитливих партизанських очей, не чути холодних слів Якова. Софія його боїться. Так, боїться. Ось наказав він їй встати. І вона покірливо підвелася, розуміючи, що це він навмисне так повівся з нею, аби її принизити перед усіма, дошкульно образити. Тільки так розцінювала вона його наказ. Громадянка Ізарова, на протязі доби ви мусите внести контрибуцію. Яків на цьому слові зробив паузу і, глянувши їй в обличчя, докінчив. 100 тисяч карбованців. У залі наступила особлива тиша. Ніхто з буржуїв не сподівався почути таку суму. І зараз усі з напруженою увагою ждали, що відповість Софія. Треба було б поторгуватися, але вони з власного досвіду вже знали безрезультатність цих намагань. Партизани діяли так, як підказувала їм революційна совість. Тим більший інтерес викликали поведінка Софії Ізарової і її відповідь. Невже вона дасть згоду на 100 тисяч? Софія підійшла ближче до стола і, дивлячись Якову в обличчя, блискучими від люті очима, заявила: «Гаразд, внесу 100 тисяч». Софія виплатила всю суму контрибуції того ж дня. Покривши плечі дорогою шаллю, вона металася з кутка в куток, і хоч в кімнаті було жарко, її трясла пропасниця. Скільки грошей довелося віддати? А тут іще нова неприємність. Надвечір прийшла Марина Сукачова разом з іншими солдатками і озброєним партизаном просити дозволу використати Софійну майстерню. Довелося дати дозвіл. І ніколи ще не бачила Софія, щоб колишні солдатки так швидко, так невтомно працювали цілісінькі дні і ночі. Для своїх чоловіків і сусідів-партизанів шили вони шинелі, кожушки, теплі ватянки, гімнастерки, білизну, шили на гроші від контрибуції, виплачені Софією та іншими багачами. Стукіт швейних машинок долітав на другий поверх, де металася в самотності і безсилій злобі вдова. Софія чула від людей, що Яків наказав із зібраних грошей виділити і роздати бідноті 10 тисяч карбованців. А для вдови Базаліїхи він сам купив борошна, пшона, дров. Сам же він одібрав пару валянок і заніс їх дідові Михею. А востаннє бачила Софія Якова, коли він своїм загоном вирушив із Слободи, наче привіз до сідла. У сірій шапці, кожушку, підперезаному ременем, на якому з одного боку висіла шабля, а з другого кобура з наганом, він мав вигляд відважного, не знаючого страху в бою, бравого воїна. Танцював під ним жвавий кінь, але Яків уміло його стримував. Не видно було серед вершників тільки столяра Македона. Його залишили партизани в Слободі, щоб у надійних руках трималася радянська влада. А самі вони вирушили звідси, прощаючись із сім'ями і близькими людьми, вирушали невідомо на який час. Важкий, небезпечний і в той же час світлий шлях до волі лежав перед ними. Сміливо, самовіддано вступили вони на нього, знаючи, що попереду ждуть їх криваві битви, і, може, не один з них загине смертю хоробрих в бою за праве діло, за дорогу радянську вітчизну.
Свідомість цієї великої визвольної місії надавала партизанам ще більшої впевненості в успіхові, породжувала в них небувалу хоробрість, безстрашність, презирство до смерті. В ім'я кращого, вільного життя і щастя для трудового народу ішли вони на битву з ворогами батьківщини, з ворогами радянської влади. Проводжало партизанів мало не все населення Свободи. Дома залишилися тільки дряхлі старики, хворі та діти, були тут і багачі. Зловно дивилися вони на добре обмундированих і озброєних бійців, знаючи, на чию загибель вони ж самі одягли і взули їх. З піснями рушили в путь партизани, а слідом за ними розтягнувся мало не на кілометр живий потік рідних, знайомих та співчуваючих партизанам людей. «Щасливої дороги вам, рідні!» — сказала Македониха, стежачи за сином, доки не зник він з очей разом із своїми бойовими товаришами. Широко розкинув кучеряву крону мамуврійський дуб. Шумить під вітром молоде листя, барвистий килим з трави пролісків рястої фіалок вкрив землю. На траві сидить Яків Македон, у глубій сорочці, підперезаній матер'яним поясом з китицями, чорні шаровари заправлені в чоботи. З-під блискучого козирка в'ється чорний чуб. Яків грає на гармонії, жде її Софію, але вона не може прийти до нього. Її не пускає старий, немічний, дряхлий чоловік. Але ось він заснув, і, очевидно, скоро не прокинеться. Софія тихенько виходить з кімнати, сідає на тройку, поспішає на побачення з Яковом Македоном. Коні, вигнувши шиї, летять птицями. Радісно Софії від цієї бистрої, захоплюючої їзди. Так радісно! Їй ще не було ніколи в житті. Вітер приємно обвіває обличчя, а серце б'ється поривчисто і солодко, чекаючи зустрічі. «Якове, коли б ти тільки знав, як я знудьгувалася за тобою», — говорить Софія, певна, що ніхто не чує цих слів її щиросердного признання. Свистить у повітрі батіг, опускаючись на крупи коней. Мчать вони ще бистріше. Наближається хвилина, коли вона обійме Якова, жадібно припаде до його губів гарячими устами, відчує його широку, теплу і сильну долоню на своїх плечах. Ось уже вона помітила його. Яків виходить на дорогу, кидається до тройки, різко спиняє коней. Софія бачить на зеленій траві розтягнуту, мов гусінь, гармонь. Нехай лежить. Яків прив'язує до стовбура молодого ясена коней, широко розводить руки, і вона, не тямлячи себе, кидається в обійми, припадає до могучих грудей, чує, як стукає його схвильоване зустрічу серце. «Софія, зіронько ти моя, радість моя!» Софія заплющує очі, і він цілує її в губи, гладить волосся, і приємною, солодкою знемогою розливається по її тілу хвилюючі почуття. «Хочеш, заграю тобі на гармонії?» Він сідає на траву, а вона лягає біля нього, дивиться на старі, потворно вигнуті віти мамрійського дуба, прислухається до слів і не може розгадати, що саме грає Яків. Але ця мелодія звучить, як пісня про світло, але безповоротно минулу юність. І Софії хочеться плакати від незрозумілої туги, що раптом охоплює її душу. Навіщо таку пісню вибрав Яків? Навіщо? Але Софія не наважується спинити його. Хай грає. Так давно не слухала вона його пісень. «Якове, ти нікуди не підеш більше від мене. Не підеш. Скажи ні!» Він мовчить. Наче не чує її запитання, продовжує грати, і тоді Софія кладе свою руку на перламутрові лади гармонії. «Якове, ти мене любиш?» «Люблю». І він знову називає її зіронькою вечірньою.
жадібно цілує і голубить. Софія щаслива. Нікому, ні за що в світі не віддасть вона тепер Якова і не відпустить більше його на війну. Ходімо, Якове. Яків почепив ремінь гармонії на плече, і вони пішли. Густа пахуча трава суцільно вкрила землю. Співали солов'ї, стукали в кору дерев барвисті дятли. Софія помітила на самому вершечку дуба двох диких голубів, показала на них Якову. Птахи, сидячи одне біля одного, туркотіли, а потім, чимсь сполохані, знялися і швидко зникли у дрімучому лісі. Яків знайшов суницю, червону, ароматну, і, віддаючи Софії, назвав її теж ягідкою, поцілував. Потім, зірвавши кілька ромашок, віддав їй. Ось так удвох і йдуть вони все далі, далі. Темніє ліс. Замість квітів буйно стоять високі зарості кропиви. Тільки чомусь та кропива не жалить рук. Це дивує Софію. Їй хочеться повернутися назад, але поруч іде Яків, і з ним не страшно. Попереду з'являються білі просвіти, що нагадують голубі озера. Насправді ж ніяких озер там нема. А замість них Софія, вийшовши з лісу, побачила перед собою глибокий яр. На дні його видніється сніг. Туди, очевидно, ніколи не потрапляє сонячне проміння. Софія ні разу тут не була і не знала досі про існування цього жахливого яру. По краях його ростуть дерева. Їхнє оголене, покручене коріння звисає над проваллям. «Ходімо, Якове, звідси! Страшно мені тут!» — говорить Софія, тремтячи всім тілом, але Яків мовчить. Ось він бере її за руку, і Софія помічає, як міниться в нього обличчя, як очі його починають виблискувати нестримною люттю, викликаючи в ній дикий страх. Софія догадується, він навмисно заманив її в оце глухе урочище, щоб розправитися з нею, буржуйкою. Це тепер ясно. Але навіщо ж він продовжує говорити їй ніжні слова? «Софії, ягідко моя, квітонько, сонечко моє ясне, люблю тебе». Потім, нагадавши їй про Ізарова, починає вимагати: «Віддай, бідноті, землю, ліс, роздай гроші, які ти тут приховуєш. Адже в тебе ще багато лишилося, я добре знаю, де саме сховано твоє золото». Софії стає страшно все це слухати. Вона хоче втекти звідси, але ноги її обважніли раптом, так що ними не можна навіть поворухнути. Не дасть Софія свого золота нікому. Одягнули партизанів, взули їх на своє горе багачі. Від партизанів прийде їм загибель. Вона це знає і більше нікому з них не дасть жодної копійки. «Пусти мене! Я піду до мамрійського дуба. Візьму коней, поїду додому, мені страшно тут». «Нікуди ти не поїдеш звідси. Я не пущу тебе». Софія здивована. «Як це? Може він її не пустити? Хіба вона служниця чи рабиня його?» Софія розбирає нестримний сміх. Але сміх цей обривається відразу, як тільки Яків підходить до неї і бере її за руку. «Пусти!» — кричить Софія, намагаючись втекти від нього, але зусилля її даремні. Ось він нахиляється до неї і тихо шепоче: «Трибунал доручив мені взяти твоє серце». Софія стоїть над безоднею. Їй хочеться закричати, але голосу в неї нема. Вона поривається бігти, але Яків затримує її. Над лісом проноситься ураган, починають шуміти дерева, передвіщаючи грозу. «Жалься наді мною, не губи, Якове!» Під ногами в неї обвалюється раптом шар землі, і Софія летить у провалля, але хапається за оголений корінь схиленого дерева. Вона звертається за допомогою до Якова, а він, немов би, і не чує її отчайдушного благання. А буря стає все лютішою.
Над головою Софії тріщить дерево, ось-ось воно впаде, зламане вітром. І тоді вже ніщо не врятує її від загибелі. Неминуча смерть жде її на дні глибокого і темного яру. Якове, врятуй мене, врятуй! Він з'явився на краю безодні, суворо дивиться на неї. І Софія раптом бачить. В його руках б'ється її живе, облите кров'ю серце. «Віддай! Віддай!» — кричить вона з жахом, помічаючи, що дерево починає хилитися все більше, більше. Ось уже зверху падають на неї грудки землі. Ось зараз обвалиться важкий пласт, і тоді вона разом з деревом полетить униз. Але Софія не хоче думати про небезпеку, що їй загрожує. Вся її увага прикована зараз до живого серця. «Віддай мені! Віддай!» І він кинув його. Як кидають зголоднілим собакам обгризену кістку, але Софія не піймала. Вона почула тільки, як на дні яру, глухо вдарившись об землю, воно жалібно застогнало. Так, так, Софія чула той останній стогін. І зрозуміла. Вирване з її грудей серце більше не житиме на світі. Обвалився ґрунт, полетіло в безодню звалене бурею дерево, і Софія, дико скрикнувши, прокинулась. Боже мій! Який сон! Який страшний сон привидівся мені! Вона не могла вже заснути, хоч на дворі було ще темно. У кімнаті Софія сама. Перед образами жевріє лампада, освітлюючи Божу матір з немовлям на руках. Чути одноманітні удари маятника. Крізь шибки вікон добре видно ущерблений місяць. Софія, не відриваючись, дивиться на нього, а в пам'яті до найдрібніших деталей постає кошмарний сон. Софія прислухається. Може, в Троїцькій, а може, в Микольській церкві дзвонять до ранньої. Одноманітне гудіння дзвонів заспокоює, нагадує дитинство. Вставши, бувало, ось у такий час вона омивалася, і потім разом із старшим братом ішла до церкви. Трохим Іванович намагався уникати попа, що ходив у суботній день до багачів освячувати Паски. А для Трохима це зайві витрати, та й задоволення ніякого. Тому він сам брав невелику емальовану миску, ставив Паску, щедро намащену зверху розчином цукру та яєчного білка, посипану пофарбованим у різні кольори пшоном. Клав туди ж окорок, ковбаси, крашенки, все це ув'язував у чистий рушник і, перехрестившись до ікон, вирушав до ранньої. Трохим Іванович купував у церкві дешеву свічку, ставив її перед кіотом Миколая Угодника і, дивлячись на засвітлені люстри, побожно слухав співи церковного хору, які не тільки любив усією душею, але й розумів, як справжній знавець мистецтва. Софія ж в цей час перебувала в церковній горожі, оберігаючи великодню їжу. Там не раз зустрічалася вона з Яковом. Він приходив до ранньої разом з своїм батьком і так само залишався в огорожі, чекаючи, поки батько вийде йому на зміну. На Якові о 12-10 праздники Софія завжди помічала яку-небудь обнову – сорочку, черевики або новий картузик. Згадка про Якова знову воскресила в її пам'яті страшний сон, вирване з грудей живе серце. «Ну до чого б цей сон?» – думала вона.
До найдрібніших моментів пригадувалися дні і вечори, проведені з Яковом. Скільки щастя і радості світилося тоді в його очах. Якими задушевними були його слова, коли говорив він їй про свою любов. Як гаряче він цілував і голубив її кохану, найдорожчу для нього в світі дівчину. Ні, не можна забути юність і все те прекрасне, що лишилося в її душі на все життя. «Господи!» — шепоче Софія. «Я сама себе не розумію». І вона, намагаючись позбутися цих думок і спогадів, знову прислухалася до передзвонів, далеких і сумовитих, що проникали в її кімнату. «Де він тепер? Чи хоч зрідка згадує про мене? Адже він любив мене, любив!» Софія дивиться на ікону, що відсвічує позолотою багета, на синенький вогник лампади, потім знову її погляд привертає до себе ущерблений місяць. Туга! А вона підступає до неї завжди непомітно, здавлюючи груди. Хочеться плакати від жалю за втраченою молодістю, що її ніколи вже не повернеш. І Софія плаче. Обнявши теплими руками подушку, вона лежить, немов би скам'яніла. У вікно світить місяць, блищить під його промінням краєчок дзеркала, байдуже дивиться з ікони Божа Матір, освітлена синім мерехтливим вогником лампади. А до кімнати вриваються дзвони, тривожать душу багатої вдови чимсь нерозгаданим, далеким і безповоротним, як юність. Ніхто не бачить її сліз, ніхто не знає, як тяжко в неї на серці. А може, я й сама не знаю? Чому ж мені так боляче зараз і тоскно, чому? Тремтить оголене плече. Софії невимовно шкода себе. Минають кращі роки, минає безрадісна молодість день за днем. Не повернути її. Не догнати її, потім навіть на бистрій тройці. І знову перед очима постає образ Якова, і знову давня мрія мати від нього дитину. Німою солодкою хвилею підкочується до серця. З якою любов'ю і ніжністю вона ростила б дорогого їй синочка або донечку, коровку-смугляночку, схожу на батька. Життя для Софії сповнилось би тоді змісту справжньої, людської радості, тихого, спокійного щастя. Але вона знала, давнім її мріям не судилося здійснитись. І від цього люта журба стискає її серце. А дзвони стають все виразнішими, владно нагадують про Великдень. Тривожать Софійну душу, будять спогади з минулого, що його вже не повернути ніколи. Застогнала Софія. У цьому стогоні були відчай, жагуча туга, біль. Так плаче дівчина, втрачаючи назавжди свого судженого. Так побувається мати, проводжаючи на кладовище єдиного сина. Так ридає вигнана з дому покритка, який не має куди прихилити голову. Це не стогін, а крик зраненої душі. Нічим його не заспокоїти, не зупинити. Раптом Софія різко підводиться з ліжка, щоки її мокрі від сліз. Густе чорне волосся спадає з плечей, хвилясто розсипаючись по білій сорочці. Очі гарячково блищать, в них світиться якась очайдушна рішучість. Софія підходить до буфета, дістає пляшку вина, наливає бокал і випиває. «Що зі мною робиться? Господи!» Благально дивиться на ікони, потім, перехрестившись, знову наповнює бокал. Хтось стукає у хвіртку. Софія підходить до вікна, пізнає Трохима. «Що йому потрібно?» — думає вона, але проганяти брата їй не хочеться. Випити вино приємним теплом розливається по тілу. «Нехай зайде. Заради свята вже впущу його в дім.
Служниця відчиняє Трохиму Івановичу двері, Софія, одягнена в китайський халат, сідає на дивані, суворо дивиться на раннього гостя. «Я, Софочко, до тебе на хвилинку. Ти, певно, Пасхи святила?» «Святила. Вчора приходив Піп. Все зайві витрати, все летять грошики. Хіба я сам не міг би понести до церкви? Рука б у мене не відсохла, вага невелика, гроші можна було зберегти. Ти скажи прям, чого прийшов?» спитала Софія. «Як чого? Провідати. Думаю, може захочеш піти до ранньої, колись ми ходили з тобою разом. Пам'ятаєш, Софочку?» І він, пильно глянувши в її обличчя, спитав: «Це що ж у тебе очі заплакані?» «Недобре, у такий день не годиться плакати. Ми сьогодні з тобою подивимося схід сонця. Ти бачила, Софочко, як воно красується?» «Ти хочеш грошей? Ти за цим до мене прийшов? Адже так?» обірвала Софія, дивлячись братові в очі. «Дам. Іншим разом вигнала б тебе, як собаку. А зараз я добра». «Софочко, хіба можна такі слова, гріх? Я звик уже, як тільки настає Великдень, ти мені завжди присилаєш якийсь подарунок. А цього разу ждав, ждав, подарунка нема, то я вирішив». Задзвоніло кілька золотих монет, навмисно кинутих Софією на підлогу. З швидкістю кота він метнувся за ними, повзав на колінах, вишукуючи гроші, а Софія стежила за ним і тихенько злісно сміялась. «Жадний ти, ой, жадний же!» «Я, Софочко, не ображаюсь, ти любиш пожартувати. Ось, іще одна закотилася, п'ятірка. У тебе, Софочко, багато їх є?» «Повна скриня». «Та ну!» здивовано вигукнув Трохим Іванович, хоч і зрозумів, що Софочка сміється, принижує його. Але він не сердився на неї. Трохим Іванович ладен ніжки їй цілувати, аби тільки гроші кидала вона йому зараз. «Встань!» «Зараз, Софочко, може ще куди-небудь монета закотилась?» «Встань!» І Трохим Іванович підвівся на ноги, відчувши в її голосі роздратування і досаду. «Пий!» «Що ти, Софочко? Господь з тобою, хіба можна? Зараз люди до церкви йдуть, а ти...» «Пий, кажу тобі! Пий зі мною!» «Не можна, в мене серце хворе!» «А ти не зважай на нього! Добрим вином тебе почастую! Повинен цінувати, що сестра сьогодні така привітна до тебе. Ну, хіба що чарочку, не більше». Софія випила, і разом з нею випив Трохим Іванович. І ще одну налила йому і собі, потім показала на двері. «Тепер йди». І він покірно вийшов. А Софія, скинувши халат, почала приміряти коштовне вбрання, оглядаючи себе в дзеркало. «Тепер можна. І до церкви». Вона одягла демісезонне пальто, пов'язалася хусткою і, злегка хитнувшись, переступила через поріг. За вікнами все ще чулися пасхальні передзвони. Софії після обідні не хотілося йти додому. Нею оволоділо непереборне бажання подивитися на схід сонця. Як буде воно підійматися над Обрієм, поблукати по Усових горах, прогулятися по лісу і вже згодом, повернувшись додому, розговітися Пасхою. Софія вийшла на гору. У лощовині лежала Слобода, зеленіли верби, цвіли сади.
уважно спостерігала, як за обрію з'явився ній обідок. Все наростаючи, він випливав у чисту блакить. Яскравим багрянцем спалахнула вода тихої річки. Ніжний отсвіт променів заграв на високих куполах церков, на білих стінах будинків, на монастирських корпусах. Софія дивилася на схід, і перед очима зринали великі, мов сонце, кола. Чіпляючись одне за одне, вони, мов мильні пузирі, злітали вгору і пропадали там, а на їх місці з'являлися все нові, червоні, оранжеві, зелені, сині, блакитні. І всі вони, здавалося, випливали з багряного диску. Софія пригадала, як одного разу брат Трохим за якусь то провину вигнав її з дому. А вона пішла нагору, спала там під відкритим небом. І коли сходило сонце, спостерігала точнісінько таке ж явище, як і сьогодні. Але то було давно. Софія не помітила, як із яру вийшла дівчинка з лялькою і, повертаючи її личком до сходу, говорила: «Дивися на сонечко. Бач, яке воно червоне!» Софія, пізнавши Таню, гукнула її до себе. «Христос воскрес!» Мило задзвонів голосок. «Воістину воскрес!» відповіла вдова пасхальним привітанням і, обнявши, поцілувала Таню. Хвилююче почуття охопило Софію, коли, христосуючись, вона відчула, як маленька тепла ручка лягла їй на плече. Софії соромно дивитися в оці ясні, по-дитячому довірливі, променисті очі, немов би вона сама була винна в усьому, що трапилося з батьком цієї дівчинки. Хотілося обняти її, сказати щось хороше і ніжне. Софія, голублячи світлу голівку з двома косичками, перев'язаними голубою стрічкою, спитала: «Танюшу, прийдеш до мене в гості? Я тобі подаруночок дам. Прийдеш? А мені дядя Яша ляльку привіз і нові черевички, а мамі кофту і матерії на плаття привіз. А лялька навіть очі заплющує. Як тільки її покладеш, вона одразу і заплющує оченята. Бачите?» Але Софія не дивилася на ляльку. Несподівана вість такою хвилею ударила в серце, що вона, не пам'ятаючи себе від радості, схопила Таню на руки і, мов навіженна, заходилася її цілувати. «Я тобі багато, багато дам подарунків, і цукерок дам, і пряників, і ще одну ляльку тобі куплю. Хочеш, голуб'ятко ти моє, квітонько моя? Коли ж дядя Яша приїхав?» І раптом Софія спинилась, як укопана. З сусіднього неглибокого яру, густо зарослого терновими кущами, вийшов у військовій формі Яків Македон і, сміючись, комусь простягав руку. До Софії долетів дзвінкий жіночий голос і сміх. Десь вона вже чула цей голос, але де, коли? Нагору в голубому платті вибігла Ніна Черкашина. Софія мало не випустила Таню з рук. «Іди собі, грайся», сказала приголомшена багачка, відштовхнувши від себе дівчинку. У вдовиному серці прокинулись раптом несамовиті ревнощі. В цю хвилину вона ладна була кинутися на свою суперницю, схопити за горло, видріпати очі, знілочити красиве обличчя, на шматочки розірвати її голубе плаття. Але Ніна, не помічаючи Софії, стояла поруч Якова, щаслива, весела. Мимоволі пригадався жахливий сон, безодня і вирване з грудей серце, облите кров'ю. «Приїхала розлучниця, не Яків, вона розтоптала мою надію, відняла щастя, розбила мою любов!» Софія бачила, як він, взявши Ніну під руку, повів її стежкою, що звиваючи...
розірве на дрібні шматочки, кине на землю і тягнеться за новою стеблинкою, щоб її так само розірвати. Нарешті вона рвучко підвелась. Якого вже не видно було. Можливо, завернули на кладовище. Там багато зелені, а може увійшли в лощовину, і зараз з'являться по той бік горба на узліссі, де серед чорних дубів яскраво зеленіли ніжним листям кучеряві вершини кленів та вріз. Софія попрямувала додому. З нею віталися люди, не помічали, не відповідала їм. Біля дворів, одягнені у святкове вбрання, сиділи жінки, чоловіки, гралися діти, ішла юрба молоді до лісу на гуляння. Дома служниця повідомила Софію. «Заходив Трохим Іванович з Паскою, дуже шкодував, що не застав вас, обіцяв навідатися». «Гнати! В шию! Всіх гнати! Нікого до мене не пускати». Лишившись сама, Софія ходила по кімнаті, мов неприкаяна. Ревнощі опалювали її гірше кропиви. «Нікуди не втекти, нікуди не сховатися від пекельних думок!» Вони стискають серце тупим болем, затьмарюють душу гіркотою і образою. Невже до цього часу я любила його? Ревную? Значить, люблю. Люблю, о прокляття! Софія не розговілась. Смачна здобна паска, окорок і ковбаси лишилися незаймані. Вип'ю. І Софія налила стопку вина. За першу випила другу, третю, четверту. Міцне вино швидко п'янило, і це сп'яніння було приємним. Туманилась голова, не так гостро сприймалася образа, а замість неї виростало почуття жалості до себе. І виростав образ Ніни Черкашиної, заслоняючи собою Якова. Софії жагуче хотілося знати, одружився він з Ніною, чи вона приїхала тільки погостювати до нього на правах нареченої. Але одне для неї було безсумнівним. Якова втрачено назавжди. Що? Догралася? Полетів голуб до іншої голубки? Не втримала. Не зуміла. Смішно. Софія починає несамовито сміятись. А до горла її підкочується лоскотний, нестримний, спазматичний клубок. Не маючи сил перебороти в собі біль, образу, приниження, вона падає на застелене ліжко і ридає. Господи, що це сталося зі мною? Мабуть, я божеволію. Від цієї думки її пройняв жах. На дворі був тихий, ясний день. Часом у блакитній вишині пропливала біла хмара, або пролітала пташина, або ширяв над річкою шуліка, зірким оком вишукуючи здобич. Перед вікном розцвітала черемха, і барвистий щиголь, перестрибуючи з гілочки на гілочку, радісно виспівував, зустрічаючи весну. Софія вирішила побачитися з Яковом. Вона поговорить з ним. Розкаже йому про свої страждання. І він хоч годину мусить погостювати в неї. Це бажання з'явилося несподівано і вже ні на хвилину не залишало Софію. Вона піде на Усові гори, до лісу, на просіки і поляни, але обов'язково його розшукає. А якщо він не захоче залишити Ніну? І скаже, у мене ніяких секретів від неї немає взагалі, про що ми можемо з вами розмовляти, я не бажаю вас навіть знати. Не смійте більше підходити до мене. А я все-таки підійду. Я помщуся їй, я все одно розіб'ю її щастя, як вона розбила моє. Софія більше не вагалась. Спинившись перед дзеркалом, вона порівнювала себе з своєю суперницею. Поставити б її поруч мене і спитати, хто красивіший? А вже ж я. Вирішила Софія з гордістю, милуючись собою. Вона тільки молодша за мене. Не розумію, що знайшов ніяків привабливого. Звичайна собі дівчина. Але ця звичайна собі дівчина була для нього, очевидно, милішою і кращою за Софію.
і, мабуть, тому вражена в самісіньке серце, не знаходячи в собі спокійної розсудливості, гнана лише одним отчайдушним бажанням завдати такого ж болю своїй суперниці, який відчувала сама. Софія зважилася на скандальний вчинок, зовсім не думаючи про його наслідки. Сповнена злоби рішучості, вона вийшла з дому на розшуки Якова. Шлях лежав понад кладовищем, зарослим листяними деревами та численними кущами бузку. Де-не-де на могилках, дбайливо посипаних жовтим піском, лежали яскраво пофарбовані великодні крашенки. За густим вишняком відбувалася похоронна відправа, і голос деякона низькою октавою плив по кладовищу. Софії моторошно було слухати його, і вона постаралася швидше вибратися звідси до лісу, не побувавши навіть коло чоловікової могили. Великі дуби з кострубатими гілками ще не встигли вкритися зеленню. Зате на кленах і ясинах уже красувалися яскраво-зелені пучки листя, пишно зеленіли в новому вбранні берези. На поляні прогулювалися дівчата з букетами голубих і білих пролісків, рожевого рясту і фіалок. Софія не наважилася вийти на поляну, а ховаючись за віковими дубами, пильно оглядала кожну парочку, що проходила повз неї. Та, на жаль, Якова тут не було. А може він з нею біля маврійського дуба? Спало їй на думку. Непереборна сила потягла Софію туди, до пам'ятного дуба, щоб перевірити цю догадку. Дорогою їй трапився хмільний Терешко, Лук'янів син. Він ішов до лісу на гуляння і трохи був здивований, зустрівши чимсь збентежену тітку. Вона не дала йому і слова вимовить. «От добре, що я тебе побачила. Хочу доручити тобі одну справу, зовсім таємну, тільки тобі». Софія, озирнувшись, чи не бачить її хтось із сторонніх, схопила Терешка за руку, потягла в кущі орішини. «Я знаю, ти не зрадиш мене», — говорила вона схвильовано, пробираючись з племінником все далі вглиб лісу, наче їхню таємну змову міг хтось підслухати. Вони пересікли дорогу, минули поляну, потім звернули на стежку, що вела до маврійського дуба. Але і там Якова не було. Софія думала вже вертатися назад, коли раптом почула сміх. Біля клена, обіпершись спиною на його стовбур, сиділа Ніна Черкашина. А поруч, підклавши під голову руки, лежав Яків Македон. Терешко відчув, як боляче впилися Софійні нігті в його долоню. «Бачиш, яка вона?» — спитала Софія пошепки. «Бачу», — тихо відповів Терешко. «Ти повинен зробити все, що я просила. Зробиш?» «Зроблю. Тоді я свого слова дотримаю. Ти одержиш сповна, як домовились. А тепер іди на просіку, іди гуляй, ти мені більше не потрібний». Софія лишилася сама. Вона стояла за кущем недовго. Якась підсвідома сила так і спонукала її вийти з укриття, покликати Якова, домовитися з ним про зустріч. Хай ця зустріч буде, можливо, останньою, але вона повинна відбутися. І все-таки незрозумілий страх найостаннішу хвилину скував Софію, і рішучість її зникла, мов дим. А Яків лежав під кленом, і на фоні голубого плаття особливо виразно і красиво виділялось його чорне волосся. Ніна, не підозрюючи, що за нею стежать сторонні очі, голубила Якова. Ось вона, схилившись, припала до його губів. Софія не могла більше на них обох дивитися. Просто через кущі вона стрімголов помчала до стежки і, не озираючись, швидко пішла додому. А пізно вночі до неї з'явився Терешко. Тітка запросила його до своєї спальні. За причиненими дверима дзвоніли чарки, чулася нерозбірлива розмова. Софія багато пила. Остаточно сп'янівши, вона обійняла Терешка. Під дверима незабаром зникла світляна смужка.
З спальні линув то нервовий сміх, то пристрасний шепіт вдови. «Ну чого? Чого ж ти дивишся такими очима? Цілуй мене! Цілуй же, дурню!» Два дні не бачила Софія Терешка, а на третій день зранку він прибіг до неї чимсь збуджений. Софія ще лежала в ліжку, але дозволила племінникові зайти до її спальні. «Що скажеш?» Тітка пильно дивилася йому в обличчя. Був він рудий, як і його батько, густе листовиння вкривало повновиде обличчя. Бруднувата в сірих очах світилася покірна тупість, а кирпатий ніс з великими ніздрями, що заросли рудим, твердим, як щетина волоссям, доповнював Терешкову красу. «І я цілувала таку мавпу», — пригадала Софія пам'ятну ніч. Їй стало гидко, а Терешко зніяковіло сів у крісло і, не дивлячись на тітку, розповідав. «Комітетчики збираються дезертирів мобілізувати проти Колчака. Та я думаю, ми не підемо воювати, ми вже говорили між собою, так і вирішили не йти. Добровольцям, які хочуть заради воювати, треба записуватися в штабі запасного батальйону. Сьогодні на Майдані призначено мітинг. Македони все розпинаються за радянську владу, а вона мені, влада отця, поберег горла кісткою застряла, і татусеві теж. Ну що ж, побачимо, як підуть дезертири на війну супроти Колчака. Не підуть вони, от і все. Ніхто не піде до Сибіру, в тайгу, в чужий край. Що ми збожеволіли? Нам і на Україні добре. І ми ще подумаємо, куди нам іти, за кого воювати. Правильно я кажу, тіточко Соню? Хай ті йдуть проти Колчака, кому ця влада припадає до душі, а для нас вона кістка в горлі. Терешко замовк. Він не знав, куди дівати свої набряклі від крові сильні руки і для чогось м'яв шапку. «А багато в Слободі дезертирів?» «Думаю, не менше сотні набереться. Та ще по сусідніх хуторах є». Софія навіть підвелася в ліжко, осяяна якоюсь думкою, що з'явилася раптово. Голос її став тихим, змовницьким. «Ну, а з тією? Ти нічого ще не зробив?» «Вошку! Я думав, раніше вона так собі, дівчина, а вона політпрацівник, он як. І прізвище її Черкасинкова, здається». «Прізвище її Черкашина», — поправила Софія, думаючи про щось своє. «Політпрацівник, кажеш. А чи точно дізнався?» «Точно». «Що ж, тим краще», – сказала Софія, блиснувши очима, в яких засвітилася жадоба помсти. «Тоді все можна буде зробити інакше». І вона поглядом наказала Терешкові сісти ближче до неї, але він, не зрозумівши її, ніякого тупцював на місці. «Як же я в чоботях, може, розутися?» «Та ні ж, бо ні», – роздратовано сказала Софія, – «який ти недогадливий, просто ближче сядь, ось сюди». Голос її став тихим, змовницьким. Вона повчала племінника, що йому слід робити і як діяти. Вона розкривала перед ним свій план, кожного разу перепитуючи. «Зрозумів?» Терешко мовчки, як кінь, хитав головою, не сміючи глянути тітці в очі. «З цього почнеш. А я теж там буду». «Ну що ж, Господи благослови!» Прихрестився Терешко до ікони, надів шапку і, дивлячись собі під ноги, сказав: «Пішов я, значить, хлопців збирати». «Іди збирай. Боже, тобі допоможи». І коли він зник за дверима спальні, Софія погрозливо сказала: «Ми ще з тобою, Якове, зустрінемось. Обов'язково зустрінемось». І в неї хижо блиснули очі. «Тільки знаю, лихо тобі буде, милий мій, від цієї зустрічі». Софія запізнилася на мітинг і одразу не могла зрозуміти, що тут трапилось. Ось сваряться між собою дві жінки. «Очі б мої на тебе б не дивилися! І ти, куркулиха, і чоловік твій дезертир! Хочеш чи не хочеш, а його заберуть? Нічого йому дома відсиджуватись. Наші чоловіки в партизанах кров проливатимуть, а ви будете у м'яких подушках вилежуватись. Не дамо! Піднімуть твою...»
Софія не стала слухати, чим закінчиться ця сварка, і тут же наткнулася ще на одну таку ж сварку між літніми чоловіками, в яких справа доходила мало не до бійки. «Ти не хапай мене за груди, ти синів маєш, і всі вони в тебе вдома. А мій Іван, може, голову покладе за цю владу? Ти не хапай мене! Ми теж за радянську владу, і я, і сини мої, тільки ми проти комуністів. Брешеш! Без комуністів радянської влади не буває. Комуністи перші в бою, перші і в новій жисті. Вони вас, куркулів, кровопивців, зімнуть. Так, комуністи візьмуться за вас, а ми, бідняки, їм допоможемо. Це колись ваша кривда правдою була, тепер інші часи настали, тепер...» Та і не докінчив фрази, від сильного удару тіло його хитнулося. Кілька чоловіків кинулося обороняти бідняка. «Що тут робиться?» Софія підійшла ближче до волості, стала на горбку під старою тополею. «Матері, жінки, сестри мої, до вас звертаюся, вас проситиму!» Полинув над Майданом грудний щиросердний голос, і людський голос швидко почав стихати. «Знаю, тяжко розлучатися матері з сином, дружині, що дівчині з коханим. Та настав грізний час. На батьківщину нашу сунуть безжальні й люті вороги, щоб задушити радянську владу, одібрати землю, вирвати з наших рук щастя, за яке пролито стільки народної крові». Ближче до трибуни протиснувся худий, довгий, мов жердина, Порубійко, одягнений у свитку і червоноармійський шолом. Злодійкувато озирнувшись, він погрозив жиловим кулаком до промовця і, відчуваючи підтримку таких же, як і сам, дезертирів, закричав: «Агітувати прийшла! Ми загітовані! Ми самі знаємо, що нам робити! Вірно, мужики?» І одразу замелькали важкі кулаки, заголосували сильні горлянки, заблискали злобні очі. «Забирайся звідси геть, поки не пізно! Скатертю доріжка, чули ми таких! Бачили птицю-перепелицю, бабу в комісарші возвеличили, щоб вона, значить, нами, мужиками командувала! Чудосія, братці! Злізай з трибуни! Хай говорить цікаво! Чого кричите? Не хочемо слухати бабу! Їй дітей родити полагається, вона шинелю одягла! Тьфу, безсовісна! Іди, щоб ми тебе тут більше не бачили! Геч!» На трибуні стояла Ніна Черкашина, дивлячись на розбурхану куркульську стихію. Сумнівів не було, хтось уже попрацював серед дезертирів, хтось зробив свою зрадницьку чорну справу. Про це треба сказати, але говорити їй не давали дезертири, що стовпилися біля трибуни. Кожне слово їй губилося у десятках обурених голосів. Все частіше підіймалися в повітря кулаки. Лунала мерзенна лайка, чути було різкий свист, особливо шаленів кирпатий рудий хлопчина з веснянкуватим обличчям. Це він, ховаючись за спинами сусідів, вигукував: «Тягни її з трибуни! Бий!» «Я тебе вдарю!» обізвався селянин, що стояв поруч у солдатській шапці з кокардою і в дуже ветхій шинельці. «Діло, вона говорить. Повернемося до армії, нам усе простять». «Так іди!» Накинулося одразу на нього кілька дезертирів. «Іди, підставляй свого лова під кулю! Він у тебе великий та дурний! Ти скажи прямо, за кого ти? За комуністів чи за народну власть?» «Я?» перепитав солдат, що не сподівався на таке запитання. «Я за правду, он що! А правда за комуністами! Значить, я за комуністів і за їхню владу народну!» І він, звертаючись до Ніни Черкашиної, вигукнув: «Продовжуйте! Ми вас слухаємо!» Але слова його потонули в несамовитому галасі і погрозах. «Тітусю!» — раптом почула Софія позад себе боязкий голос. Обернувшись, вона побачила розгубленого Терешка. Він хотів було щось спитати, але Софія, схопивши його за руку, своєчасно зупинила, давши зрозуміти, щоб він ішов за нею.
Обурена Софія спинилася біля попівського будинку. «Я ж казала, попереджала тебе, щоб ти на Майдані не смів до мене підходити». «А вже ж! Я б і не підійшов, так не знаю, що треба робити далі». «Дурень! Ну, дурень же ти, я ж пояснювала тобі, не скористатися з такого випадку, значить завалити всю справу». «Ага, зрозумів». І Терешко зник у натовпі. Не дуже злякалася Ніна розлючених дезертирів. Її витримка, стійкість, хоробрість помітно впливали на них, охолоджуючи запал, викликаючи мимоволі повагу до баби-комісарши. Це були критичні хвилини, і Софія, зрозумівши це, боялася, щоб добре задумана операція не зірвалася. На трибуні з'явився старий Македон. «Товариші, дозвольте мені...» «Не дозволяємо, геть!» – вигукнув першим Терешко. Щинився неймовірний гамір, і голос столяра потонув у ньому, як тоне кинутий у воду камінь. Слідом за столяром глава сільради, але йому теж не дали говорити дезертири. Збудження зростало з кожною секундою. Але ось на трибуні з'явився Яків Македон. Нічого не говорячи, він мовчки почав розглядати крикунів, спиняючись на кожному з них уважним і суворим поглядом. Це впливало на них освіжаючи, як студена вода. Затихли вигуки, посвисти, погрози, і тоді Яків Македон спитав: «Не розумію, чого ви хочете? Невже хочете, щоб знову вашою землею володіли поміщики, монастирі та куркулі? Щоб знову в бідняцьких хатах плакали голодні діти? Щоб знову жили ви у темряві, злиднях та безпросвітній нужді? Ходили на заробітки в пекуті херсонські степи? Працювали зранку до вечора безправні, як раби, скривджені хазяїнами та побиті?» З натовпу звався голос. «Правду, каже Яків». «Правду? Яка ж це правда?» Іначе гадюче сичання пролунали слова Лук'яна Безсалого. «Бач, куди стерво повертає». А Яків продовжував: «Чи може хочете, щоб знову по ваших спинах гуляли куркульсько-гайдамацькі нагайки? Цього ви хочете? Я знаю, серед вас є чесні, але обдурені люди, а є і такі, що чекають нагоди, аби радянській владі ножа всадити в спину. Так знайте, пролетарська революція отаких гадів розстрілює». Наче вжалений скипів Лук'ян Безсалий. Очі налилися кров'ю, блискає в них каламутна і жорстока лють. «Чули? Ви чули? Розстрілювать? Кого розстрілювать? Народ! Це тебе, Юхиме, ставити до стінки!» «Мене?» — скрикнув здоровенний парубок і рушив слідом за Лук'яном, що вже звертався до низенького, але кремезного чоловічка. «Покинь, Андроне, дітей, дружину, а ти, Степане, кидай матір стару та йди лоба підставляй!» Його гнівний погляд метнувся до Якова. «За кого, я тебе питаю?» Лук'яна підтримали спільники і однодумці. «Тягни його з трибуни! Віднімай зброю! Жени їх у шию всіх! Бий!» Почувся жіночий зойк, крики, переляканий плач дітей. Кілька сильних жилових рук потягнулися до трибуни. Терешко першим піймав за полу шинелі Ніну Черкашину, але вона, швидко вихопивши з кобури револьвер, пригрозила йому: «Застрелю!» Злякався Терешко, випустив шинелю. Але цей револьвер розлютив і без того збуджених до краю дезертирів. «Комуністка, бий її! Віднімай, хлопці, зброю!» Прогримів постріл. І це остаточно розлютило оскаженілий натовп. Ніхто вже тепер не міг справитися з ним, стримати темні сили, що бродили в ньому, як буйний хміль, шукаючи для себе виходу в жадобі помсти, люті, в дикій неминучій розправі. Хтось вихопив у Ніни револьвер. Хтось ударив по голові старого Македона, і він, поточившись, упав з трибуни. Невідомо куди зник голова сільради, на трибуні лишились тільки Ніна і Яків. В руках у дезертирів замелькали обрізи, мисливські рушниці, нагострені ножі. «Знімай зброю!» — владно наказав Терешко, оглядаючись на куркульських синків, які стояли за ним щільною стіною, готові на все. «Хіба застрелити його?» — подумав Яків, але вчасно стримався.
Забити Терешка в цю хвилину означало б загинути самому і погубити Ніну Черкашину. «Знімай!» – наполягав Терешко, підступаючи до Якова ближче. «Знімай, тобі говориться!» «Зняти зніму, а дати не дам», – відповів Яків, ледве стримуючи гнів. «Дайте нам дорогу, ми підемо в приміщення волості». Дезертири, не зустрівши опору і не маючи в себе досвідченого вожака, покірно розступились. Першим ішов Яків, обеззброєна Ніна. Ніхто їх не спинив, ніхто не сказав йому слід грубого слова, а коли вони зникли за дверима, до Терешка підскочила розлючена Софія. «Ой, дурень, ой, йолопе, що ти наробив? Навіщо ти їх випустив? Вони зараз подзвонять у повіт, повідомлять про те, що трапилося, а звідти надішлють їм на допомогу червоногвардійців». «Як же бути?» – спитав Терешко, розгублено кліпаючи повіками. «Перерізати проводи, оточити дім, витягти їх звідти і обох віддати на самосуд дезертирам. Такий випадок може не трапитися більше ніколи в житті. Про неї пам'ятай, адже в метушні ніхто не добере, чи ти, чи хтось інший. Щедро нагороджу тебе потім, давай». «Ага, зрозумів». Софія зникла в натовпі, а Терешко, піднявшись на трибуну, вигукнув. «Граждани, як же це ми випустили їх? Адже вони пішли дзвонити по телефону, каральний загін викликати. Не дозволимо, не допустимо, обривай проводи». «Стійте!» – почувся з натовпу тонкий бабічий голос. І наперед вийшов низенький миршовий чоловічок з мишачою мордочкою, на якій стирчали рідкі, але тверді вусики. Маленькі тьмяні очиці його, здавалося, говорили всім: «Це я можу щодо проводів, кращого за мене майстра не знайдеш. Ось зараз побачите всю мою роботу». І він, підійшовши до телеграфного стовпа, змахнув довгими руками і з кошачою спритністю швидко поліз угору. А через хвилину обрізані проводи валялися на землі. «За мною!» – скомандував Терешко, і чоловік з 20 дезертирів переступили через поріг волосного будинку. Хтось дав руку Терешкові на ган. Зайшли до однієї кімнати порожньо. «До другої теж порожньо. Де ж вони заховалися?» «Погляньте!» – вигукнув хтось із дезертирів, показуючи через вікно на подвір'я. І всі побачили, як Ніна Черкашина, спритно скочивши на степового коня, помчала в розчинені Яковом ворота. Кінь і вершник швидко зникли з очей у вузенькому провулку. «Як же бути, а?» – спитав Терешко, вирячивши здивовані очі. Стрімголов він вибіг на вулицю, і там, наче з землі, виросла перед ним Софія. «Втекла!» «Знаю. Бери мого корінного, доганяй!» Терешко побіг виконувати тітчин наказ. А куркульські сини заходилися у волкомі розбивати шафи, ламати столи, стільці, ослони, бити вікна. Не наситившись розгромом радянської установи, вони сп'янілі вивалились юрбою з приміщення саме в той момент, коли старий Македон біля трибуни підвівся на ноги. «Хлопці, бий!» Вовчою зграєю кинулися до столяра, але чомусь ніхто з них не наважувався бити першим. Оточивши Македона, вони дивилися в його обличчя, мовчки, чекаючи, хто зробить почин, щоб потім завершити його кривавою розправою. В Андрія Степановича шуміло в голові, двоїлося перед очима. Він простяг був руку до трибуни, щоб не впасти. Але в цей момент хтось сильним ударом збив його з ніг. З подвір'я на вулицю вибіг Яків. Мов яструб кинувся він на озвірілих дезертирів. «Розійдися, наволоч, уб'ю!» Сильними ударами, важкими, мов гирі кулаків, він прокладав собі дорогу. Дикий, страшний у своїй злобі, Яків схопив за горло дезертира, що першим ударив батька, але одразу перед Яковом, наче з землі, виріс Лук'ян Безсалий. «Земельки захотів, контрибуції, кілочки забивати!» І, розмахнувшись, ударив Якова, але з ніг не збив. «Не так б'єш, гаде, ось як треба!» І в Лук'яна перед очима сипануло іскрами. На Якова накинувся озвірілий натовп. «Заб'ють! Заб'ють його!» – вигукнула якась жінка. «Люди, чого ж ми стоїмо? Рятуймо його!»
Заб'ють! Заб'ють катюги нашого Якова! І дід Міхей з піднятою палицею попрямував до трибуни. Але дійти туди йому не пощастило. Він упав поруч жінки, так само збитий ударом кулака. Заціпаніння минуло, і перший страх минув. Біднота швидко групувалася, позираючи в бік трибуни, де все ще мелькали в повітрі стиснуті кулаки. Що ж це ми? Як же ми Якова вбивають? Радянську владу топчуть, а ми тільки дивимося, га? Стид і сором, як боягузи стоїмо, вичікуємо. А чого ждати? Адже заб'ють вони його, таку людину заб'ють. У них зброя, а у нас що? Голі кулаки? Відповів хтось ухильно і боязко. Так що ж, з голими руками на них ходімо, а ну, біднота, за мною. І тут трапилося те, на що ніхто не сподівався. До трибуни підійшла Софія Іззарова. «Іди звідси!» — закричав на неї здоровенний хутірський Порубійко і підняв було вже кулак. Але, помітивши в Софійних руках Браунінг, розгубився, не знаючи, що йому робити. Софія наказала: «Розійдіться!» Її дзвінкий владний голос почули всі. Слобідський, пізнавши Софію Іззарову, важко дихаючи, відходили набік. А хуторяни, побачивши перед собою жінку, обурились. «Ти хто така будеш? Черниця чи попівська дочка? Іди геть звідси! Не втручайся не в свої справи!» — крикнув на неї хутірський здоровило, лахматий і кремезний, задірваним коміром сорочки з підбитим оком. «Іди геть!» — заривів він, але в ту ж секунду дістав такого міцного і дзвінкого ляпаса, чи навіть рота розкрив, занімівши від здивування і несподіванки. «Хто хоч пальцем його зачепить, пристрелю. Так і знаєте, як собаку пристрелю!» На землі скривавлений лежав Яків Македон, а за 3-4 кроки від нього його батько. До столяра їй діла нема. Хай лежить, хай навіть заб'ють його, Софія навіть радітиме з того. Але Якова нікому не дозволить бити, у неї є свої міркування. Помітивши у провулку якусь підводу, Софія наказала завернути її до трибуни. Разом із дружинами і матерями партизанів вона поклала знепритомнілого Якова на віз. «Я до себе його візьму. Якщо він лежатиме в мене, дезертири його не займуть. Я викличу лікаря, прив'яжемо рани, і доки він не одужає, нікому не дозволю його тривожити». «Дякуємо вам, Софія Іванівна. Ви вже його врятуйте. Самі ж бачите, не люди, це звірі. Додому везти страшно, вони можуть і в хаті його добити. А хіба ж можна таку людину віддавати на смерть? Стільки добра він зробив для нас, бідняків, а батька ми вже самі, ми доглянемо за ним». «Рушай», — холодно сказала Софія, вмощуючись на возі. Кілька жінок пішли слідом. З церковно-парафіяльної школи вийшла група дезертирів, несучи білий прапор, на якому хтось із них фіолетовим чорнилом написав: «Ми за радянську владу, тільки проти комуністів». Дезертири збиралися під цим прапором, і пізніше бачила Софія, як сп'янілий натовп, охоплений жадобою розправи, попрямував до Монастирської гори. З вулиці прибігла перелякана служниця. «Бачили? Вони пішли до лікарні, там лежать поранені червоногвардійці і партизани, вони можуть їх...» сказала Софія, і, вигнавши служницю, підійшла до ліжка. Широко розмитавши руки на подушках, лежав все ще непритомний Яків. Софія промила рани, змазала їх йодом, прив'язала, і тепер невідступно сиділа біля нього. Досить було йому поворухнутися, як Софія вже схилялася над ним, стежила за його диханням, і тривожна думка все більше починала її непокоїти. «Невже помре?» Софія обережно торкалася рукою його забинтованого лоба. Ось Яків нарешті розплющив очі. «Якове! Яшо!» Вона стала біля ліжка на коліна і гарячою щокою притулилася до його жовтої, як у мерця, руки. І знову страшна думка про смерть обдала її холодом. «Якове, милий мій!» — шепотіла Софія, і він, очевидно, не чув її голосу. Знову заплющив очі. Але ось
щоки в нього почали рожевіти. Теплішали руки, рівнішим ставало дихання. «Тепер ти мій. Мій!» Вона голубила його, цілувала, зверталася до нього в якійсь жагучій нестямі. «Чуєш, Якове, все це прошумить, мов гроза, і ми будемо жити з тобою щасливо, чуєш?» Софія знову припала до нього, та Яків мовчав. Ніна Черкашина спинилась. Перед нею лежали три дороги. Якою з них їхати? Довелось звернути до крайньої хати, що стояла на околиці Слободи. Розпитавши шлях, Ніна погнала коня, а вслід їй дивилася молодиця, даремно намагаючись розгадати, хто ця жінка чи дівчина в шинелі, чим стривожена, звідки вона і чому не знає шляху до повітового міста. Озирнувшись, Ніна Черкашина помітила за собою вершника, який нещадно гнав коня. Невже погоня? Невже вершник, наздогнавши її беззбройну, накаже повернутися до Слободи? А може вистрілить і влучною кулею звалить її з коня серед цього німого поля, де навкруги не видно ані хатини, ані людини? Згадавши про Якова, Ніна вирішила, що його вже немає в живих, що він по-звірячому забитий оскаженілим натовпом дезертирів, а тепер ось такий же кінець чекає і на неї. Даремно шукала вона очима якого-небудь подорожнього. Може, при свідкові не підійметься рука вчинити злочинне вбивство. Але поблизу не було ні душі. Лежали тільки поля з яскравою зеленню озимини, а позаду все виразніше чувся кінський тупіт, наближаючись з кожною секундою. «Невже погоня? А я беззбройна, що ж робити? Куди втікати? Де сховатись?» Праворуч широкою смугою темнів сосновий бір. Вона встигне домчати туди. А в бору можна буде надійно сховатись, тільки б не наздогнав він її у відкритому степу. Ніна круто повернула з дороги. Копита вгрузали в м'який чорнозем, а позаду все виразніше чулося кінське хропіння. Оглянувшись іще раз, вона побачила, як вершник припав до буйної гриви, що розвівалася під вітром, нещадно стював батогом коня, і той кінь летів щодуху на всю силу своїх прудких, невтомних ніг. Але ось уже і бір. Скочивши з сідла, Ніна швидко скинула з себе шинель, побігла в хащі. Чіпляючись за віти молодих сосонок, не пам'ятаючи себе від страху, що охопив її, але відчуваючи за собою погоню, вона не сміла навіть озирнутись. А бігти далі вже не вистачало сил. Здавалося, на частки розірветься зараз серце, і вона замертво впаде на м'яку, вкриту опалою хвоєю землю. «Мамо!» нестямно скрикнула Ніна Черкашина, коли за руку її схопив Терешко. Кілька секунд, важко дихаючи, вони дивилися одне мовчки. «Ти? Хто такий? Що тобі треба?» спитала першою Ніна, вдивляючись в некрасиве обличчя, всіяне листовинням, що його вже вона бачила раніше біля трибуни. «Хто я такий?» І Терешко злодійкувато озирнувся навколо. Ніде ні душі. Тільки ледь погойдуючись шуміли старі сосни. «Хто я такий?» «Людина. Без роду, без прізвища. А я тебе знаю. Ти комісарша. І в цьому лісі буде твоя смерть». Він засміявся, знаючи, що вона беззбройна, не страшна йому. Він покладався на свою силу і був певний, що спіймана жертва нікуди тепер не втече. Але перед тим, як покінчити з нею, Терешкові кортіло поговорити трохи, потішитись її страхом, задовольнити в собі жадобу звірячої помсти. «Ти хотіла втекти до повітового міста, повідомити начальство про заколот, прибути потім разом з каральним загоном до Слободи і розправитися з нами. Мені першому тоді дісталася б або петля на шию, або куля. На це ти сподівалася, так? А вийшло зовсім інакше. Тобі доведеться зараз умерти, а я ще поживу на світі. Пусти мене, кричатиму!» І з спритністю кота, що кидається на мишу, Терешко схопив її за горло. «Ну, кричи тепер, кричи, голубко, що? Голосу нема.
Крепиш, вириваєшся, не вирвешся, я з тобою, комісаршо, впораюся швидко. Ніна Черкашина вчепилася йому в волосся, але руки її слабли, розтулялися пальці, темніло в очах, податливо схилялося до землі дівоче тіло. Ну ось, так буде надійніше для початку, сказав Терешко, і злодійкувато-боягузливим поглядом ще раз озирнувся. Та навкруги, як і раніше, було безлюдно. Десь поблизу почувся сплеск. Терешко здригнувся. Але, зрозумівши, що це скинулася риба, заспокоївся. «Кину її в ворску і кінців в воду», — вирішив він, пригадавши Ковалеву дочку, яку він так само колись шпурнув у глибокий холодний вир. То дівчину теж спочатку придушив. «Навіть краще, якщо її в річці знайдуть», – думав Терешко, дивлячись на Ніну. Очі в неї щільно заплющені, густі довгі вії ще тремтять, а безкровні губи ледве ворушаться. «Красива дівчина! Не дарма Яків з нею до лісу на гуляння ходив. Може б і не задушив її Терешко, та Софії потрібно, щоб не жила на світі комісарша. За її смерть обіцяла тітка щедро заплатити». Терешко з хвилину чи дві дивився в її обличчя. Чи завагався він в останню мить, чи дівоча краса вразила його, розбудивши в ньому жалість. А тільки схилився Терешко над комісаршою, тихенько спитав, немов боявся порушити її сон. «Що, дівчино, не хочеться тобі вмирати, а? Не хочеться?» Вона нічого йому не відповіла. Холодом смерті віяло від її заплющених очей, зблідлого обличчя, мляво розкинутих рук. «Вона і так дійде», — вирішив він. Поблизу почулися голоси. І Терешко, як очманіли, кинувся бігти звідси на узлісся, де залишив прив'язаного до молодої сосонки коня. Легко скочивши на нього, одразу ж пустився галопом. З-під копит густо і далеко одлітали грудки зволоженої теплої по весінньому землі. Крізь вікно бачила Софія, як Терешко вів до повідки змиленого коня. Тільки тепер наважилася вдова Залишова і, згоряючи від нетерплячки, швидше про все дізнатися, вийшла на зустріч племінникові, щоб той дурень, не дай Боже, не бовкнув чогось зайвого. Глянувши в його перелякані, збуджені очі, вона відразу догадалася, що її доручення виконано. Де наздогнав? У лісі. Там і придушив. Не розпитувала більше ні про що. Золото вона дасть йому сьогодні ввечері. А зараз негайно вирушай на дачу. Туди пішли дезертири. Там, здається, поранені червоноармійці лежать. Для чого ж мені туди йти? Я своє діло зробив. Повинен одержати, як було домовлено, чисто ганом. Я ж сказала тобі, увечері приходь. Чому увечері, коли я зараз хочу одержати? Адже така була домовленість. Як я її прикінчу, так і грошики мені на стіл. Хіба ти для мене це робив? А коли б вона повідомила кого слід? Взагалі тобі, Терешку, треба втікати з дому. Так безкарно все це не минеться. «Ну ось, залякувати мене починаєте. Гроші давайте!» Підвищив голос Терешко, помітно роздратовуючись. «Дам, не поспішай, віддам гроші. Почекати не можеш, наче тітка тебе і справді збирається обдурити». Софія вийшла до другої кімнати, а через кілька хвилин широка спітніла Терешкова долоня, міцно затискувала блискучі монети. «Тепер можна буде й погуляти. Костюм собі новий пошию, чоботи справлю хромові. А то ж батько в мене, самі знаєте, який жадний. Ну, іди, іди. Я зараз не маю часу».
тут тебе ніхто не зачепить. Я нікого не впущу сюди. Яків слабким голосом сказав: «Додому». «Що ти, Якове?» – сполошилася Софія. «Хіба можна? Заб'ють. Коли б я не врятувала тебе біля волості, не бачив би ти світу сонця. Лежи, Якове! Я догляну за тобою. Я ночі не спатиму, аби ти швидше одужав». «Батько, що з ним?» Софія нічого втішного не могла йому сказати, але щоб догодити Якову, вона збрехала: «Він живий. Зараз ось пошлю до нього служницю дізнатися, як його здоров'я». «Ти, Якове, не тривож себе сторонніми думками. Я взяла тебе до себе і нікуди не відпущу, доки ти не одужаєш зовсім. Мені байдуже, що про мене говоритимуть люди. Я вирвала тебе від дезертирів, врятувала життя, адже так давно, Якове, ми не бачились, не були з тобою на самоті». «Навіщо?» «Не треба». «Додому», втомлено і тихо сказав Яків. І вдова замовкла. «Може, дійсно, рано я заговорила з ним про це», подумала вона, старанно вкриваючи його одіялом. «З'їв би що-небудь, випив. Хочеш, я дам тобі чарку коньяку або вина? Є в мене шинка, є зерниста ікра, що тобі дати?» За дверима почувся голос служниці: «Не можна, наказано нікого не впускати. Ось я спитаюся хазяйки». «Матері можна». До спальні увійшла Македониха. Не вітаючись з багачкою, вона з риданням кинулася до сина: «Мамо, заспокойтеся. Чого ж плакати? Якове, сину мій!» Ослаблу руку поклав на її плече. «Не треба. Ну, не треба ж. Перестаньте. Ми зараз підемо додому». «Ні-ні. Йому не можна звідси йти», рішуче запротестувала Софія. «Йому краще, спокійніше прибути цей заколот у мене. Адже я і так ледве врятувала його. Це всі люди бачили». «Дякую вам, Софія Іванівна, за те, що врятували мого сина. Але я мати. Я хочу, щоб син мій був удома. Ніхто його не займе. Не допущу, тільки через мою смерть». «Навіщо ж через смерть?» – посміхнувся Яків. «Ми зуміємо захистити себе. Зберемо бідноту. А як же? Не зважили ми сьогодні. От і поплатилися за свою помилку. Надалі будемо розумнішими, а додому підемо. Зараз підемо». Як і устав з ліжка, хитнувся на ослаблих ногах. Мати одразу підставила своє плече: «Ти обіпрись на мене, я міцна, я витримаю». «Значить, ідеш, Якове?» — спитала Софія, дивлячись на нього. «Я б радила тобі побути в мене». «Батько лежить вдома». «І ти з батьком будеш. Ходімо, синку, ходімо. На вулиці тебе ждуть товариші. Там такі брабі хлопці підібрались. Вони навіть уночі охоронятимуть нашу хату». «Дякую вам, Софія Іванівна», сказав Яків і поволі вийшов. Розлючена Софія навіть не провела їх. Стоячи біля вікна, вона бачила, як слобідські хлопці підставили Якову свої могутні плечі, а вдова дивилася йому слід. Губи її тремтіли, обличчя стало блідим від злоби і гніву, що душили її. Як вона докоряла собі в цю хвилину за той нестримний порив, коли, ризикуючи бути побитою дезертирами, кинулася до нього на виручку. Краще б убили вони його. Адже все одно тепер він, мабуть, ніколи більше не прийде до неї. А в цьому Софія переконалася ще раз і, здається, остаточно.
тому така шалена злоба розливалася по кожній її жилиці, затьмарюючи розум, запалюючи примружені очі страшною люттю. Не захотів Яків залишитися в неї. І ніякі залякування не спинили його. Пішов. І нічого зараз не могла вдіяти Софія. Коли б навідався до неї Терешко, вона б озолотила його, навчила його. Але він скоро не прийде. І він одержав гроші, і зараз, мабуть, пиячить де-небудь своїми друзями. Навіщо? Ой, навіщо я врятувала його? Для кого? Для чого? І, кутаючись у квітчасту шаль, Софія ходила по кімнаті, мов неприкаяна. Раптом погляд її спинився на марлі і пляшиці з йодом, що лишилося після перев'язки ран. Схопивши все це жужмом, вона викинула за вікно. Розбилася пляшечка, а біла марля, зачепившись, повисла на пухнастих гілках жовтої акації, що вже розпустилися. Софія так різко зачинила вікно, що задзвеніли шибки. Потім рішуче підійшла до буфета, налила собі бокал вина. За його смерть. І випила до дна. Вузенька лісова дорога губиться в буйних заростях ліщини. Поміж нею густо ростуть фіалки, барвіно, кряст, зустрічаються цілі острівки ароматних конвалій. Листяний ліс зараз сповнений пташиного співу. Іволги збагаються щиглями, пристрибують з гілочки на гілочку непосидячі синиці, діловито вистукують у кору завжди заклопотані дятли. Туркочуть на вершинах високих дерев горлиці, а з кущів підлізка линуть перші, не дуже дзвінкі і ще непевні, трелі солов'їв. На лісовій дорозі з'явилися слобідські молодиці. Марина Сукачова вела заповід коня, а Базалієха, сидячи в сідлі, підтримувала дівчину в захисній гімнастерці і чорній спідниці, прикривши її плечі хусткою. «Дихає?» – спитала Марина. Вершниця ствердно кивнула головою. Виїхали на схрещення трьох доріг. Одна з них вела до Слободи, друга – до хуторів, третя вузенька, що звивалася поміж ліщиною, до лісникової сторожки. На цю вузеньку дорогу і звернули молодиці. Незабаром з лісової гущавини виринула лісникова хата. Не встигли наблизитись до садиби, як назустріч їм вийшов озброєний берданкою Мефодій. «Ласкаво просимо, дорогі гості!» – сказав він веселим голосом, і обидві молодиці догадалися, що Мефодій, очевидно, вже прикладався до чарочки. «А де ж ви такого коня дістали? Невже подарувати його мені збираєтесь?» «Що ти, Мефодію, хіба не бачиш?» «Хто така?» «Що з нею?» – спитав лісник. «Притулок дай людині». Пильніше глянувши її обличчя, Мефодій пізнав Ніну Черкашину. «З нашим Яковом бачив її в лісі». Не розпитуючи більше ні про що, він почепив на плече берданку, взяв на руки непритомну дівчину, поніс її до сторожки. «Ви, жіночки, про це нікому ні слова. Кажуть, у Слободі таке робиться. Розуміємо». Ніна не розплющувала очей. Тільки зараз помітили молодиці на її шиї червоно-лілові смуги від пальців. «Хтось душив», – сказав Мефодій, дивлячись у зблідле дівоче обличчя. «Де ви її знайшли?» Розповідати почала Базалієха. «Вранці, кажу я Марині. Ходімо, кажу, Марино, до бору соснові шишки збирати». Та вона відповідає: «Ходім». Взяли ми мішки та і пішли до лісу. Ранок теплий, сонечко світить, пташки співають. Ідемо, розмовляємо між собою про те, про все, коли раптом чуєм, немов би десь людина застогнала. Я глянула на Марину. Марина на мене. Разом почули стогін. Не витримала Сукачиха, який теж кортіла розповісти про незвичайну подію. «Отож, дивимось ми одна на одну, це правду, каже Базалієха, дивимось і думаємо.
Може, якийсь рибалка на своїй душогубці перекинувся та й кличе людей на допомогу. Підбігли ми до річки. Ніякої душогубки не видно. А по той бік, недалеко від берега, під сосною, дівчина лежить. Базалієха мені і каже. Я їй кажу, продовжує жінка перебиту розповідь. Ой, Марино, кажу, поглянь, та вона ж лежить, мов не жива. А тоді чуємо, кінь заіржав. Думаємо, що б це значило. І нікого ніде не видно. Перейшли ми з Мариною через місток та одразу до дівчини, почали її термосити. Розплющила вона очі, глянула якось нестямно і знову очі закрила. Одлягло від серця, все-таки жива, слава Богу. Я тоді й кажу Марині, ти, Марино, кажу, посидь тутоньки, а я піду подивлюся, чий же то кінь там ірже. Вірно, вона пішла, а я все біля дівчини клопочуся. Бачу. Стоїть осідлений кінь, неприв'язаний, піймала я його, привела до річки, а потім через місток переїхали, та оце і потрапили до твоєї сторожки. Так, кажеш, з Яковом її в лісі бачив. Ось що, молодиці, я вийду з хати, а ви її роздягніть, укутайте в тепле одіяло. Тіло натріть добре самогоном, оце в пляшці тут первак, вона отямиться. І Мефодій вийшов на подвір'я. Мефодій випадково дізнався про повстання дезертирів, знав і про те, що Македониха, всупереч бажання Софії Ізарової, забрала Якова додому. І зараз біля Македонового двору стояли озброєні вартові. Мефодій зібрався було провідати Македонів, та оця незвичайна подія примусила його трохи затриматись. На ганок вибігла Базалієха, і з виразу обличчя, з її сяючих очей, лісник зрозумів, що з Ніною все гаразд. «Отямилася!» «Хоче з тобою говорити!» Мефодій зайшов до хати. Ніна лежала в ліжку, вкрита одіялом, поверх якого молодиці поклали ще і кожуха. Щоки в неї порожевіли, але очі світилися нездоровим, гарячковим блиском, і голос був слабий, тихий, наче невидима сила здавлювала їй горло, заважаючи розмовляти. Ніна тримала в руці мокрого листа, знайденого молодицями в кишені її гімнастерки, і зараз той лист вона простягнула лісникові. «Яків писав, треба до Грайворона, воєнному комісарові. Зможете?» «А чому ж ні? Повітове місто, добре знаю. Передам. Якщо наш Яків листа писав, значить треба, щоб цей лист потрапив куди слід». І, не знімаючи берданки, він сховав той лист собі за пазуху. «Ви тут, Марино, господарюйте, доки я повернусь. У печі в мене глечик молока і горнятко з пшоняною кашею. Нагодуйте, догляньте її. А я поїхав». Мефодій вийшов з сторожки, по-молодецькому скочив на осідленого коня і помчав вузенькою лісовою стежкою до битого шляху. Вранці люди з сусідніх сіл і хуторів, ідучи на базар, з цікавістю позирали на Македонову хату, біля якої стояли озброєні вартові. Подорожні зупинялися, розпитуючи, що трапилось, а вартові охоче розповідали про вчорашній заклад. «Може, і на базар не варто йти, може, всі крамниці зачинені?» «Чому зачинені? Повинні торгувати. Наказу такого не було, щоб зачиняти». Подорожні йшли далі. Базарне життя здавалося нічим непорушеним. Як завжди, на своїй шкапині під'їхав до криниці волосний водовоз із великою бочкою і спокійно взявся за звичне для нього діло. Весело стукали в кузнях молотки. Жінки і дівчата прали на річці білизну, а по вулицях, як завжди, бігали, сперечаючись між собою, жваві хлоп'ята і запускали паперові змії. А все йшло своїм звичаєм. Наче нічого й не трапилось такого, що могло б хоч у якійсь мірі захитати мирний розпорядок слобідського життя. І все ж населення, незважаючи на зовнішній спокій, було чимось стривожене. А все частіше на базарній площі збиралися групками чоловіки, поговорять між собою, розійдуться. Тут же в загальній масі слободян
троє з них там же і померло. Але на цьому розбій не скінчився. Висадивши табуретками вікна, вся ця озвіріла ватага жлуктала потім вонючий самогон, і хмільна вешталася по слобідських вулицях, бешкетуючи до глибокої ночі. Зараз, коли хміль вивітрився, багато хто з дезертирів зрозумів, що вони мусять відповідати за вчорашнє злочинство. І, вигороджуючи себе, намагалися цю відповідальність перекласти на хуторян. Але як можна було виправдуватись, коли все відбувалося на очах у населення? Адже першим свідком стане біднота. Не простить цього повстання радянська влада. Хтось із дезертирів, розумніший, далекозоріший, порадив піти до Якова Македона, покаятися в злочинах, просити помилування і захисту. Таких зібралося чоловік з 10. Але коли вони з'явилися у вулиці, їх навіть близько не підпустили до Македонового двору свої ж озброєні земляки. Дезертири, піймавши облизня, повернули назад. «Поки не пізно, треба ховатися по лісах». «Чого ж ховатися?» – заперечували інші. «Нам потрібно стояти на одному. Ми, мовляв, невинні, все хутірські натворили. А якщо почнемо ховатися, вони нас поодинці переловлять». Дезертири юрбою знову попрямували до базару, де на дзвінниці Успенської церкви стояли їхні дозори, оглядаючи навколишні поля і дороги, що вели до Слободи. Особливо ж уважно стежили вони за Грайворонським шляхом, звідки, як їм здавалося, повинен був з'явитися червоногвардійський батальйон. Але всі дороги і широкий шлях були безлюдними. І раптом дозорні помітили, як з лісу вийшла похідною колоною рота бійців і, розсипавшись у цеп, побігла до Слободи. В ту ж хвилину дозорні вдарили на сполох. Пролунало кілька пострілів, на базарі сталося щось неймовірне. Щинився крик, плач, лайка. Люди розбігались, хто куди, штовхаючи одне одного, збиваючи з ніг. Хтось із дезертирів влетів з переляку в молочний ряд і, роздавлюючи чобітьми кринки з сметаною, глечики з молоком, зник у натовпі, охопленому загальною панікою. Поспішно закривалися крамниці, лотки, рундуки. За кілька хвилин площа спорожніла. Лишився тільки п'яний парубок. Розтоптуючи чобітьми черепки, він спочатку ганяв собак, що невідомо звідки збігалися на поживу до молочного ряду, а потім заспівав. Софія в цю хвилину стояла біля розчиненого вікна. П'яний голос видався їй знайомим. Та ось нарешті й сам Гуляка, горлаючи молодецьку пісню, вийшов на дорогу. І Софія на своє здивування і жах пізнала Терешка. «Дурень несусвітний! Себе може погубити і мене чого доброго ще вплутає!» Розчинивши вікно, гукнула. «Терешку, чуєш? Зайди до мене на хвилину!» А він стояв посеред дороги, дивився дурнувато на міст. Запитував, ні до кого не звертаючись. «Що за люди йдуть? Чого збройні? Хто дозволив?» «Тікай, йолопе, а то вони пристрелять тебе, як собаку!» Він був приголомшений і переляканий настільки, що одразу, протверезившись, кинувся бігти до Софійного двору. А по вулиці з гвинтівками наперевіз ішли червоногвардійці. Вів їх командир, тримаючи в руці наган. Щось знайоме було в ході, навіть в обличчі цієї людини. Бачила я його, зустрічалася з ним, але де, коли... Пізнавши Артема Черкашина, вона, немов би, скам'яніла. Проходячи повз її будинок, глянув на вікно. І Софії здалось, що він помітив її. І, мабуть, пригадав фронтову зустріч і знайомство. Мороз пройняв Софію з голови до ніг, але вона все ж не відійшла від вікна. Сумнівів не було. За свої злочинства дезертири будуть суворо покарані. До кімнати увірвався переляканий Терешко. «Що ж це? Вони у Слободі?» «У Слободі, йолопе, у Слободі. Такий час, а ти п'яний, як свиня. Кличу тебе, так ти не слухаєшся. Хочеш і себе, і мене погубити, дурень ти несусвітній?» Розлючена Софія почала ляскати його по червоних щоках, а він, дурнувато вирічивши очі, тільки криктав.
затулявся ліктями, розгублено бурмотів. «Ну досить, досить! Ось ще, не маленький! Чого ви б'єтеся?» «Тікай звідси, зараз же тікай до лісу, на хутори, куди хочеш, тільки швидше! Знайдуть тебе, погано буде!» Вона випхала його з кімнати. Він загрюкав по східцях своїми важкими чобітьми, а потім, перескочивши через високий паркан, помчав щодуху до річки. Софія ще була в постелі, коли раптовий стукіт у двері розбудив її. «Невже по мене?» – майнула перша думка. Затаївши дух, стала прислухатися. «Софіє, ти спиш?» Одлягло від серця. Пізнала брата. На дворі ще й сонце, мабуть, не сходило. Софія одягнула халат, впустила до себе Лук'яна. Що трапилось? Чому так рано? Терешко не ночував вдома. Може, у тебе він переховується? Треба йому втікати з слободи. Бачиш, які папірці розклеїли. Зірвалось із паркана. Читай. Мене вчора. Але чого йому тут ночувати? Напевно, втік на хутір. Дай гляну. Що за папірець? Приказ Грайвранського уездного воєнного комісара 24 апреля 1919 года, номер 124. Заняв советским войском Слободу Борисовку, объявляю ее на осадном положении. Ходить по улицам разрешается с 8 часов утра до 9 часов вечера. Довелось мені манівцями до тебе пробиратися. Читай далі. Всякие собрания и митинги запрещаются. Все оружие должно быть снесено к совету в течение 24 часов с момента объявления этого приказа. Як же? Чекайте. Так вам и понесуть. Може, и знайдеться якийсь дурень слабодухий. Тільки знаю я, зброю не віддадуть. И що у нас надобиться? Приказываю всем мобилизованным гражданам явиться завтра на станции Новоборисовка в 12 часов дня для отправления к месту назначения. Виновные в неисполнении данного приказа будут расстреляны. Военный комиссар Андрей Черкашин. «Мабуть, крутої удачи, людина, комиссар оцей», — сказал Лук'ян, позираючи на стіл, де стояла пляшка недопитого вина и лежала добра закуска. «Гуляла з кимсь?» — хитрувато примруживши очі, спитав брат і тут же нахабно обійняв Софію за стан. «Сама пила». «Сама?» — здивовано перепитав Лук'ян. «Не віриться. Не така кров тече в твоїх жилах, щоб при твоїх достатках самі вечорами нудьгувати. Я, признаюся тобі, теж скучив за молодицями. Був колись час... Пий, гуляй, балуйся, навіть у твоєму домі з солдатками. Та що там говорити? А тепер віриш, боюся їх. Зачепи котру, біди потім не оберешся. Лук'ян підійшов до столу. Може, в тебе є коньячок? Давно не пробував. Чому не заходив, почастувала б коньячком? Та ну, радісно вигукнув брат. «Ти у мене золота сестра!» «Правду кажу!» «Ну, а трохим буває в тебе?» «Буває, але рідко. Живемо так, наче і не братими. Як розстріляли Олександра, з того часу боїться він їх комітетчиків. А нам люди зараз як ніколи потрібні, вірні люди, на яких можна було б покластися», чула Софія. «Наближаються союзники!» Софія поставила на стіл пляшку коньяку. Очі Лук'яна стали масними, обличчя розпливлося в задоволену посмішку. Випив стопку, крякнув, нічим не закушуючи, випив ще одну, налив чарку сестрі, але вона відмовилась. «Може, вина хочеш?» «Вина вип'ю». Цокнулись, випили. Міцне вино впливало швидко. Сп'янівши, Софія захотіла випити ще. «Я так думаю, мій Терешко, хоч і не кмітливий на розум, але хитрий і злий на них комітетчиків. Любить він їх. І я? Я теж. І ти не любиш? Знаю.
говорив Лук'ян, чимраз більше хмиліючи. «Землю в мене одібрали! Одібрали! А я їм спасибі за це скажу!» «Ні, не скажу я їм спасибі, не діждуть! Ось прийдуть союзники, тоді я їм комісарам різним, комітетчикам нагадаю ножем. За все помщуся. Так, і Терешко буде мені допомагати, і ти, Софіє. Чо ти мовчиш? Не шкода тобі свого добра? Який ліс одібрали, і ліс, і землю, і луги, Боже мій, таке багатство втратити. А я не шкодую, сказала Софія. Недовірливо глянув на неї Лук'ян. Брешеш, сестро, не вірю. Тільки я не буду ножем, брудна робота. Я для них щонебудь гірше своїм жіночим розумом придумаю. Ой, сестро, жіночим розумом молодчина! Лук'ян скоро пішов. Софія лишилася сама. Спати їй не хотілося. Вона вийшла на подвір'я і через город попрямувала до річки. Був тихий весняний ранок. Нарядні верби, зазираючи в дзеркальну гладь води, відбивалися у ній кожним листочком, кожною пухнастою медово-ароматною сережкою. Плавали коло берега зграйки дрібних рибинок, цвірінькали на кронах горобці, ширяв у небі мало не під хмарами коршак. І кожного разу, як тільки пропливала по землі і на воді його тінь, у молодих кущах надбережного татарського зілля чувся тривожний крик домашньої качки, що зірко охороняла своїх маленьких прудких каченят. Софії приємно сидіти біля річки. А вона знає тут кожний куточок. До цього часу зберігся старий пеньок, на якому не раз віджимала вона колись під час прання білизну. А він тільки почорнів від часу та вкрився по боках зеленим оксамитовим мохом. Сонце підіймалося вище. Через міст групами і поодинці йшли дезертири, несучи в руках, хто дерев'яний чемодан, хто корзинку, сплетену з лози, а хто просто торбу з харчами та парою змінної білизни. Зрідка серед солдатських шапок з кокардами промайне червоноармійський шолом з п'ятикутною зіркою. Одягнені в старенькі приношені шинелі, піджаки, свитки, взуті в солдатські черевики, стоптані чоботи або вличаки, вони поспішали до станції. Але не дезертири привертали зараз Софіїну увагу. По той бік річки, утопаючи в буйній зелені розквітлої акації та кущів бузку, виднілася хата македонів. Софія не зводила з неї очей, піймавши себе на думці, що саме заради Якова вона прийшла оце сюди, до річки, сподіваючись, що він вийде на подвір'я погрітися на сонечку. І вона, Софія, зможе хоч здалеку глянути на нього, попрощатися з своїм коханим назавжди. І чомусь знову пригадався їй мамомврійський дуб, тройка, місячна літня ніч, його жадібні поцілунки. «Не вірю! Любить він, любить мене, серцем чую!» Але ось несподівано інше видіння, мов грозова хмара, заступили ясні згадки минулого. В уяві Софії повстав старий клен. Спираючись на його стовбур спиною, сидить у голубому платті Ніна Черкашина і ніжно цілує Якова. Немов гаряча хвиля підкочується раптом до серця і захльостує його ревнощами. Тепер уже вона не стоятиме на моїй дорозі. Скінчиться війна, Яків згадає про мене.